Наташа Влащенко, і це головне шоу України «Народ проти». Ми працюємо у прямому ефірі телеканалу ZIK. В студії 100 українців, які дають учасникам програми 100 секунд, щоб почути 100% правди. Тут представлена вся Україна, всі її області, окрім анексованого Криму. У нас сьогодні навіть є люди з окупованих територій Луганської і Донецької області. Час познайомитися з учасниками команд. Пані та панове, команда номер один. Роман Безсмертний, представник України у тристоронній контактній групі у Мінську у 2014-2016 роках. Ігор Луценко, народний депутат. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Ігор Лапін, народний депутат. Народний фронт. Надія Савченко, народний депутат, позафракційна, герой України. Команда номер два. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Тетяна Ричкова, народний депутат, блок Петра Порошенка. Сергій Пінькас, перший заступник гендиректора «Укроборонпрому» у 2014-2015 роках. Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Що ж, ради вітати вас, панове, а тепер перейдемо до суті справ. Цього тижня президент Петро Порошенко запросив миротворців ООН на окупований Донбас, а також привітав рішення американського парламенту про надання Україні летальної зброї. Але вже за два дні в інтерв'ю американському каналу Fox News Порошенко заявив, що мова йде лише про оборонну зброю. Чи зможуть ці ініціативи зупинити кров на Донбасі? Давайте згадаємо, як все починалося. Прошу сюжет. Від початку російсько-української війни загинуло понад 10 тисяч українців і ще майже 35 тисяч поранено. Україна ще не встигла відійти від кривавих подій на Майдані та анексії Криму, коли проти неї розв'язали нову війну, яку й досі називають антитерористичною операцією. Полум'я бойових дій охопило схід України. Ще задовго до появи терориста Гіркіна у Слов'янську там облаштувалася російська агентура, яка створювала воєнізовані групи та налаштовувала населення проти України. Крізь дірявий кордон у самопроголошеній республіки повалили російські найманці та ешелони з російськими танками. В Україні розпочалася антитерористична операція. Проте дійти до кордону українській армії так і не вдалося. Регулярні війська ворога спершу обстрілювали українських бійців з території Росії, а згодом перетнули кордон і пішли у наступ. Вони вбили сотні українських військових після оточення під Оловайськом і закатували до смерті десятки під час штурму Саур-Могили. 300 іноземних громадян загинули під час падіння малазійського Боїнга, який збили бойовики над Сніжним. Узимку після 240 днів героїчної оборони здано Донецький аеропорт, а за ним і Дебальцеве. І хоча, як каже влада, обстрілів стало менше, майже щодня гинуть та зазнають поранень українські військові. А українці уздовж лінії зіткнення живуть у постійному страху. Отже, тема нашої програми – кров людська не водиться, хто зупинить війну. І зараз настав час для нашого першого опитування. Я прошу всіх зосередитися. Хочу запитати нашу аудиторію от про що. Миротворці ООН та американська зброя сприятимуть на сході України, перший варіант – звільненню території, другий варіант – загостренню конфлікту. Прошу голосувати, панове. Голосуємо дуже активно. Активніше працюємо.
Номер 15, номер 81. Ще раз натисніть. Прошу. Номер 7. Ще одна спроба. Отже, повторю запитання ще раз. Миротворці ООН та американська зброя сприятимуть на сході України. Перше – звільненню території. Друге – загостренню конфлікту. Результати маємо. Зараз подивимось. Отже, 75% – загостренню конфлікту, 25% – звільненню територій. Зараз я хочу, щоб нам окремо показали Луганську та Донецьку області, як голосували люди з Луганської та Донецької області. Прошу, покажіть нам Донецька область. Донецька область, прошу. Я нагадую всім, що тут присутні люди, які живуть на окупованих територіях. Результати зараз побачимо. Донецька область, нагадую. «62% – загостренню конфлікту, 38% – звільненню території. Як бачите, різниця з загальноукраїнським голосуванням все ж таки є. І ще раз Луганська область. Луганська область готують для нас зараз. «100% – загостренню конфлікту». Таке голосування. Нагадую, що у кінці програми ми проголосуємо це питання і подивимось, чи змогли наші політики змінити думку нашої аудиторії і тих людей, які присутні сьогодні в залі. А зараз голос шоу нам буде представляти ще наших гостей. Прошу, журналістів, волонтерів, експертів. Почути 100% правди від учасників команд допоможуть наші експерти, журналісти та волонтери. Володимир Бабенко. Позивний «Фагот». Марина Ставнійчук. Петро Кузик. Олег Жданов. Роман Шрайк. Марія Берлінська. Я тут хочу сказати, що пані Марія мала бути в студії. Сергій Щербина. Юрій Бутусов. Друзі, маю сказати, що Марія Берлінська мала бути в студії, але вона терміново виїхала на фронт. Вона нам дзвонила прямо перед програмою. У неї є термінова справа. Вона стосується її безпосередньої діяльності. Я думаю, що ми ще побачимо її на наших програмах. А зараз я хочу вам представити ще одну людину. Це вільний гість, людина, яка може тричі перервати програму, поставити своє запитання чи прокоментувати. Це Макс Бужанський. Прошу. Хочу ще сказати також, що учасників ми умовно поділили на дві команди. Одні вважають, що наша влада робить все, що можливо для того, щоб досягнути скоріше перемоги. Інші вважають, що це не зовсім так. А тепер переходимо безпосередньо до першого раунду. Раунд перший. Учасники команд виходять до бар'єра парами, які визначили ми. Вони ставлять запитання один одному у межах теми програми. Увага! Відповідь має жорсткий таймінг – 100 секунд. Завершатимуть кожен двобій запитання від експертів, журналістів та волонтерів.
Ігор Романенко, Ігор Луценко. Прошу до бар'єра, панове. Доки ви будете думати над запитанням один одному, я вам задам по одному запитанню. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, в серпні Генпрокуратура оприлюднила результати розслідування Іловайської трагедії. Виявилося, що єдиною, ну, наскільки ми читали, причиною цієї катастрофи є Володимир Путін. Да? Чому, як ви вважаєте, чому не були названі винуватці з боку українського командування? Я думаю, що не зовсім так. Єдина причина зовнішня – це була агресія росіян, і вона почалась в безпосередній формі застосування Збройних сил Російської Федерації. До цього це були там диверсійні групи, обстріл своєї території і таке інше. А під час Іловайська було зрозуміло після наступу наших військ, що якщо, коли підійшли до двох столиць так званих, республік, що якщо на протязі тижня не прийметься рішення, то все буде закінчено, ну, на протязі місяця. Генштаб російський це прорахував, доповіли Путіну, і він до кінця тижня прийняв рішення щодо застосування безпосередньо в Україні регулярних збройних сил Російської Федерації. Можливо, ви не зрозуміли мого запитання, я ще раз його повторю. Дивіться, а в висновках, які ми читали, а тепер про внутрішнє, не названо жодного прізвища тих людей, які, можливо, там військові помилки зробили, є, ще якісь. Є офіційна точка зору, ви її оприлюднили. Я маю свою, як експерт, в даному випадку неофіційний представник, а також людина, яка приймала участь в напрацюванні, входила в групу з господином Бутусовим, наприклад, тут в залі, яка займалась технічною частиною. Яка ваша приватна точка зору, скажіть? Внутрішня, значить, є тепер внутрішні причини всіх подій, цієї трагедії. Вона полягає у тому, що на час виконання цих завдань був дуже низький рівень управління і дисципліни з точки зору підходу. Назвіть прізвище людей, у яких був низький рівень управління. Я це не зроблю зараз. Чому? Тому що це повинен зробити суд після того, як пройде вся процедура згідно вимог діючих законодавств в нашій державі. А коли буде суд? Це питання не до мене. Я думаю, це питання політичне вже стало, тому що документи відповідні напрацьовані, і офіційний представник, головний військовий прокурор генерал Метіос, довів, що будуть просуватися вперед. Тобто підстави, підґрунтя для цього напрацьовані. Зрозуміло. Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, в цьому скликанні Ради, да, восьмому скликанні, є багато комбатів, так? Є пан Білецький, є Ярош, є Семенченко, є інші люди, Береза і так далі, і так далі. Багато з них фактично не приходять до парламенту. Як ви вважаєте, чи не було помилкою їх кликати туди і змішувати політику з патріотичною діяльністю, з діяльністю армійською і так далі? Ну, тут має, мабуть, український народ рефлексувати, чи правильно голосували за них. Я вважаю, що все-таки я правильно. Я питаю зараз у вас. Ну, от моя особиста думка, вони там все-таки потрібні. Звісно, хотілося б їх там бачити більше, того ж Яроша і Білецького, але, ну, якась все-таки історична справедливість в цьому є. Пане Ігор, я розумію, для чого пан Ярош, Дмитро Ярош, на фронті, да, потрібен. А для чого він потрібен в Раді, куди він не ходить, наприклад? Ну, він з'являється на ключове голосування. Він там є. І дуже приємно його там бачити. Це дійсно, якби так, підносить Зрозуміло. Настрій. Да, Дмитра Яроша взагалі приємно бачити. Добре, прошу вас, задавайте питання. Пане Ігоре, почнемо з вас. Ну, мені, чесно кажучи, не хотілося б саме своєму опоненту конкретно ставити вину це питання, щоб це так не звучало. Да? Але моє питання, власне, зараз обумовлено тими болючими процесами, які зараз я бачу, там, відвідуючи фронт і слухаючи добровольців. Чому зараз у армії фактично не залишилося жодного цілісного добровольчого підрозділу? Чому добровольців системно витісняють з армії як клас? Натомість ми бачимо відродження таких найосоружніших радянських традицій в армії. Наприклад, я був свідком, коли з передової, це тиждень тому, знімали 6 солдат для того, щоб забезпечити приліт борта генерала десь у тил. То їх побрили, одягли у класний піксель і відправили в тил. Оці традиції, котрі ми, здається, вже нібито зруйнували в 2014-2015 роках, вони зараз повертаються.
а люди зникають, ті, на котрих тримався фронт. Питання зрозуміле. Прошу. Чому так відбувається? Що зробити, щоб цього не було? Одна із причин трагедії Іловайської є те, що підрозділи, які приймали участь, вони були від різних структур і діяли з малою ступінню координації і з низькою дисципліною, як я говорив. Тому після 14-го, особливо 15-го року, були зроблені висновки щодо підвищення рівня не то, що координація, це нижчий рівень, потім іде взаємодія, і самий верхній – це рівень управління. А під час ведення бойових дій повинно бути жорстке управління. З рахунок цього, як теорія, так і практика війн показує підвищення ефективності організації і проведення бойових дій. Тому ті підрозділи, які були і представляли різні структури, в зв'язку з цим були інтегровані в різні державні структури. Тобто безпосередньо в Збройні сили, як це було з Айдаром, в міністерство, в структури Міністерства внутрішніх справ, в Національну гвардію і так далі. І на поточний час, ну, майже, скажімо, цей процес майже завершено. Ви зрозуміли відповідь? Ні. Ну, я теж не дуже мені не зрозуміло, по-перше, чому, в чому виражався, ну, наприклад, низький рівень дисципліни тих же добровольців. Ну, добре, відбувається така печальна історія, а от, наприклад, тому що, коли вони два що, українця, відходили, чи я відповідаю, тому що два українця, три гетьмана, і кожен розумів по-своєму, яким чином себе вести, а не виконувати завдання, наприклад, яке було, ну, опрацьоване перед початком. Відповідь зрозуміла. Угу. Відповідь, ну, не дуже зрозуміла, але сподіваюся, що ми ще повернемося до цього, тому що я не зрозуміла, чому там солдат знову там примушують траву красити, ну, генералів зустрічати. Я на це не відповідав, я відносно підрозділу відповідав. Добре, ваше запитання, пане Романенко, до пана Луценко. Чи не бачите ви по відповідям від на питання, яке задавали, що в саму питання є протиріччя. Тобто, одночасно задається питання відносно заведення миротворців і надання літальної зброї, підкреслюю. Тому що літальна зброя може бути оборонною, може бути наступальною, але питання йде про літальну оборонну зброю. В зв'язку з тим ми маємо такі відповіді. Ну, суперечності прямої я не бачу. Але дійсно можна було б розділити питання надання летальної зброї і подивитися відповіді. І питання миротворців також окремо винести, але при цьому сформулювати, власне, а що ж за миротворці, мається на увазі миротворці зі штришком Росія чи миротворці зі штришком Україна. Тобто ми зараз маємо дві концепції, як мінімум, котрі мають конкурувати в ООН. Щодо того, які ж саме миротворці, з яким мандатом, на яких умовах, куди мусять заходити. Тому що миротворці можуть бути для нас і позитивом, і негативом. Це великий ризик, коли ми втягнулися з таким багажем юридичним в цю дискусію про миротворців, чесно кажучи. Оскільки, якщо брати де-юре нинішнє, то миротворці за українською концепцією можуть бути лише ті, котрі врегульовують громадянський конфлікт. Якщо ж ми чітко визнаємо на міжнародному рівні з усіма необхідними атрибутами, що це Росія, Україна, ну, тоді це інша історія. Тому тут би я би зробив 4 голосування, але це, звісно, не формат цього заходу. От які будуть миротворці, я вам обіцяю, що до цього питання ми ще повернемося. А зараз я надаю можливість задати по одному запитанню журналістам і експертам. Прошу. Прошу, хто? Прошу вас, задавайте запитання. Ну, значить, мене звуть Володимир Бабенко. До кого? До кого? До генерала. Значить, мене звуть Володимир Бабенко, я офіцер, командував взводом в Іловайську, командир протитанкового взводу батальйону спеціального призначення Донбас Національної гвардії України. То, що ви кажете, що в нас не було там координації, ну, сектором командував, ви знаєте, Руслан Хомчак. Значить, координація була, в нас був зв'язок. Значить, то, що ви кажете, що ми там себе не було в підрозділі, принаймні в нашому батальйоні, підкреслюю, в нашому батальйоні була субординація, з нами зайшла в Іловайськ сводна рота 17-ї танкової бригади 93-ї, у нас було 6 БМП. Я вам скажу більше, якщо би Верховний Головнокомандуючий, президент країни Петр Порошенко
24 августа 2014 года не проводил парад, а вот тех воинов, которые в параде участвовали, бросил нам на помощь туда, в Иловайск, мы бы его освободили полностью. Он парад просто проводил, понимаете? Ну, надо называть вещи своими именами. И не погибли бы наши боевые товарищи. Надо говорить так, как оно есть. Потом, если бы, вот вы генерал, вы, я вас уважаю, вы ну, кадровый военный. Мог ли Министерством обороны руководить Галатеей? Как вы считаете, мог или нет? Питание зрозуміло. Теперь следующий вопрос. Пане Володимир, чтобы вы понимали, я был в плену у русских, они мне глаза открыли. Они сказали, наши ДРГ зашли под Иловайск еще 8-9 августа. Мы контролировали там все. Вы что туда поперлись, в этот Иловайск? Что вы там делали? Зрозуміло. Вы понимаете, о чем я говорю? Питание зрозуміло. Прошу прокоментувати. Где разведка генерального штаба? Где? Дякую, пане Володимире, прошу. Я не оспариваю, что у вас подразделение было субординация. Я говорю о том, что генерал, который проводил перед началом этой операции совещание, там были представители разных структур. И когда, задача военных была блокировать город, а он очень важен, на тот момент был и оставался, если посмотреть на карте и понимать его значение на проведение на то время этой операции. А внутри должны были заводиться подразделения, легко вооруженные, для зачистки. Разведка, я как раз говорил о недостатках, это было слабое место, потому что не знали точно о количестве войск противника там, о их вооружении, о инженерном обеспечении. И все это оказалось гораздо сложнее, чем представлялось сначала. А после решения для военных от генерала по вооруженным силам, заместитель министра обороны внутренних войск подтвердил, что всем остальным вот выполнять, как было сказано. А после этого началось выполнение. Вы говорите о своем подразделении. Я понимаю, вы там были участник, а я говорю по тем документам, которые более 2000 мы работали над которым. И мне участник, так сказать, не даст, наверное, ввести вас в заблуждение. О том, что даже выдвигались в Иловайск все по-разному. То есть было определено место, время и так далее. Выполнение даже первичной задачи было нечеткое. Ваша відповідь закінчена. Прошу звідси запитання. Ну, оскільки я не можу сказати питання, я як теж учасник експертної групи по розслідуванню... Це і Бутусов у нас. По розслідуванню Іловайської трагедії, я хочу просто сказати, трошки в мене відрізняється оцінка того, що було від мого колеги по цій групі. Насправді не встановлено розслідуванням, щоб добровольчі підрозділи в Іловайську якимось чином проявляли недисциплінованість, або через них якісь були наслідки. Жодної відповідальності бійців нема, навпаки, слідство встановило, що під час Іловайську всі оточені підрозділи, і добровольчі, і збройні сили, але особливо добровольчі підрозділи, вони проявили дійсно дисципліну, організацію, і жодна людина без наказу армійського командування, командування АТО, не відійшла з займаних позицій. Всі дії були виключно за наказом. Тому, Батальйон Прикарпаття, цілий батальйон? Батальйон Прикарпаття не був в самому Іловайську. Це батальйон, який відійшов від кордону. Він був в іншому місці. Він під Іловайськ ніколи не заходив. Це 5-й батальйон ТРО. Так ось, дійсно були випадки, коли цілі армійські підрозділи і 3-й батальйон 30-ї бригади просто побігли на своє місце дислокації. Але не добровольчі підрозділи. Юрій, якщо можна коротше. Тому я хочу сказати, що добровольчі підрозділи у нас зараз їх нема на фронті тільки тому, що для того, щоб створювати добровольчу армію з добровольців, потрібно було ліквідувати стару армію з генералів мирного часу, яка в нас досі залишається. І керівництво країни вирішило, що краще залишати тих генералів, які вже там сиділи в генштабі 20 років, ніж будувати нову з добровольців, які самі пішли на фронт, щоб бити ворога. Юрію, скажіть дуже коротко, так чи ні? Дуже коротко. Нам потрібен судовий процес по Іловайську чи ні? Ми мусимо його зробити, бо розслідування завершено, і ми не маємо права його не провести. Розслідування завершено повністю. Дякую. Поки що дякую, сідайте на місце, панове. Наступна пара, це поки що Георгій Тука, Ігор Лапін. До бар'єру, панове. Пане Георгію, почну з вас.
Як ви вважаєте, чи мають право чиновники вести бізнес на території країни-окупанта? Я кажу зараз, нещодавно було дуже багато публікацій з цього приводу, була інформація. Я кажу зараз про бізнес-партнера та близького друга Петра Порошенка Олега Гладковського. За даними журналістів, зокрема Олександра Дубінського, Гладковський досі володіє автобудівним заводом у російському місті Черкеськ. Прошу відповідь. Ну, чесно кажучи, це або не чітко сформульоване питання. Чиновник взагалі не має права бізнесом займатися. Так, але чиновник, який є замом в Радбезі, це тим більше, мені здається, ні? Ну, логічно, з точки зору. Треба взагалі цим питанням НАБУ має займатися, якщо це відповідає дійсності. Отже, ви вважаєте, що ні? Ні, абсолютно. Отже, вважаєте. Прекрасно. Ігорю, пане Ігорю, до Ігоря Лапіна питання. У березні влада офіційно оголосила економічну блокаду ОРДЛО. Ви знаєте. Проте тепер українські підприємства купують вугілля з окупованих шахт не напряму, а через посередника. Ви знаєте прізвище цього посередника? Відверто кажучи, прізвище цього посередника мені невідоме, але... А хочете, я вам скажу? Скажіть. Скажіть, це український олігарх-втікач Сергій Курченко, який зараз там має бізнес на цих територіях. Так хто ж насправді виграв від блокади? Дивіться, ну перш за все, якщо ми говоримо про блокаду ту, яка відбувалася, тобто я вважаю, що вона мала відбуватися взагалі-то не з допомогою добровольців, а з допомогою регулювання законодавчими актами, якщо ми говоримо про блокаду. Але при тим, як робити блокаду, самим себе блокувати. То потрібно, знаєте, фортецю заносять спочатку їжу, продукти, зброю, а тоді закривають фортецю і не вішають один на одного захисники, ярлики. Ти кращий патріот чи гірший патріот? З приводу Курченка, що відбулося? Відбулося те, що сєпари з тої сторони самі тепер теж зробили блокаду, віджали підприємства, які в податки платили в державу Україна, навіть військовий збір з заробітної плати, вони це віджали і тепер хочуть це вугілля продавати. Яка на то рада, пане? Яка на то рада? Не поняв ще раз. Що робити? Тому що робити? Розумієте, значить, це така містифікація. Ні, це не містифікація, так. Я вам поясню. І тепер ці підприємства віддали якби в управління Курченку, і він намагається впарити нам вугілля. Так от наше завдання – це вугілля він не купувати. Він намагається чи він впарює? Відверто кажучи, наскільки мені відомо, ми всі чуємо з засобів масової інформації, що вугілля на сьогоднішній день їде з пар, вугілля їде з Сполучених Штатів Америки, нам воно виходить дорожче, ну ми ж готові потерпіти, аби тільки насолити Росії. І тут, в цій ситуації, потрібно ставити на важелі інтерес всі об'єктивні сторони. Якщо ми готові потерпіти, то будьте люб'язні, будемо купувати з Америки, воно буде дорожче. Торгувати з ворогом, щоб ворог на цьому наживався, звичайно, це є гріх. В даному випадку вони це ж саме вугілля будуть продавати ще комусь, але це вугілля з української землі добути на Україні. Змушена спитати, а ви бачили там діаграми і графіки нашої торгівлі з Росією? Ви знаєте, що вона продовжується, не тільки вугілля? Я вважаю, взагалі будь-які економічні зв'язки, в тому числі політичні, з Росією треба розривати. Є співавтором законопроєктів, які про це говорять, в тому числі візи і так далі. Відповідь зрозуміла. Пане Георгію, ваше запитання пану Лапіну. По-перше, хотів би сказати, що ми з Ігорем взагалі по життю друзі. Та тут багато людей, розумієте? Досить незвично стояти по різні боки. Це умовне розділення, да? Досить умовне, так. Тоді в мене питання. От для мене було шоком результат опитування аудиторії. Для мене теж, до речі. Я, це може, скоріше до людей треба задати це запитання. Може, у Ігоря є пояснення. Вони сьогодні ще скажуть своє слово. Чому ти вважаєш, чим мотивована точка зору, що наявність миротворців з вірогідністю 75% опитаних людей кажуть, що наявність миротворців призведе до ескалації конфлікту? Дивіться, на чому підґрунтя яке? На мою думку, звичайно, я так думаю, що люди просто вважають, що наявність миротворців, в тому числі кома, скажімо так, в лапках, надання летальної зброї призведе до того, що Україна буде відвоювати свої території. І тому вони вважають, люди, я так думаю, вважають, що це потягне до ескалації самої, ну, раз відвоювати, звільняти, а Росія ж звідти сама не піде. Якщо вийдуть регулярні війська, то ота от, вибачте на сволі, та сволоч, яка прийшла сюди найманці, і всі остальні джентльмени удачі, вони самі по собі не підуть, і Путін їх назад не пустить. Вони йому там теж не потрібні. І вони будуть сражатися.
щоб ми не звільнили ці території. І тому буде загострення конфлікту, я думаю, із-за цього і буде, ну, люди так і вважають, що будь-які, знаєте, наприклад, в Луганську менш стріляють, ви бачили, який результат показала Луганська область, з окупованих територій, ми знаємо, є. В Донецьку більш стріляють, інший момент, ті мають більше сподівань, а в Луганську менш стріляють, думають, а нащо нам щось міняти, вона ж не стріляють. І тому такі результати, я так вважаю. Відповідь зрозуміла. Ваше запитання, пане Георгію. Ну, наголошую те, що ми по життю друзі, але тим не менше Георгій займає... Ну, ви просто займає... зараз підете барататися, ми вже все зрозуміли. Ні, питання є досить, можливо, навіть і незвичне, але тим не менше, Георгій, все-таки будучи заступником міністра з питань окупованих територій, чи не вважаєш ти, що, скажімо так, ну, не холєри міністерство не зробило, щоби підготуватися до можливості, для того, щоб не торгувати з Росією, для того, щоб окупованих територій сюди нічого не їхало, щоб ми були самозабезпечені і в той же час реінтегрувати цих людей сюди, заохочувати сюди. От. Дякую. Я хочу зазначити, що ми про ці питання з Ігорем особисто розмовляли з перших днів, як тільки вискочив Семенченко. Ви не будете зараз говорити знову про дружбу? Ні. Для нього це, до речі, незручне питання. По суті. До речі, от ми двоє першими виступили проти так званої Семенченківської, Покидьківської цієї блокади. Я згоден абсолютно з тим, що я не можу відповідати за Міністерство економіки, за Міністерство енергетики. Я був присутній на багатьох енергетичних штабах. Я не можу сказати, що я задоволений тим, як держава готується до пошуків альтернативи російським ринкам. Але одночасно треба мати на увазі, є на сьогоднішній день, об'єктивно є певні складові, які замінити, ну, скажімо так, надто складно. Зокрема, 75% наших потужностей на атомних електростанціях спроєктовані для використання російського пального. Відповідно, після використання 100% використаних радіоактивних забруднених оцих відходів відправляються на заховання в Російську Федерацію. Якщо припинити повністю стосунки з Російською Федерацією, наслідки для енергетики будуть катастрофічними. Схожа ситуація з добривами. Але я абсолютно згоден з тим, що потрібно, іншого шляху немає, шукати шляхи для заміни торгівельних партнерів і розривати ці стосунки. Я згоден з цим. Інакше дивна ситуація, розумієте? Абсолютно згоден. Якщо ми торгуємо, то на хіба воюємо? Ми ідеологічно, ми одні лозунги говоримо, а насправді відбуваються зовсім інші речі. Прошу з цього сектора запитання. Сергію, до кого? К Игорю, скорее всего, вопрос. Так, прошу. Да, к вам. Игорь, мне просто интересно, о каком потерпеть вы говорите. Я вам приведу несколько примеров, да. Есть, вы говорите о том, что можно потерпеть и купить уголь там в Южноафриканской республике, в Соединенных Штатах, да. Треба честно людям казати, что придется потерпеть. Да, но надо честно говорить и другую вещь. Вы прекрасно знаете, какие тендеры проводят государственные компании «Селидов уголь», «Красноармейск уголь», как, когда по завышенным ценам на оккупированных территориях покупается оборудование, туда отправляются деньги. Вы прекрасно знаете о торговле дизельным топливом Курченко. Вы прекрасно знаете и о другом. Вы знаете о том, как близкая к президенту компания ICU выкупала облигации Ахметова. Потом близкие к этой же компании люди ввели тариф «Роттердам плюс». Эти облигации подорожали, и кое-кто заработал много денег. На этой же схеме с торговлей углем. А кто это, Сергей? Вот кое-кто. Давайте сказать, кто компания близка к президенту Петру Порошенко. Это Макар Пасенюк, это Валерия Гонтарева. Это ведь тоже правда, Игорь. И правда и другое. Когда мы сейчас все говорим о подорожании сжиженного газа, мы не говорим о том, что им из России торгуется тот же Курченко. А вы знаете, почему сжиженный газ подорожал? Объясню. Почему такое не происходит с дизельным топливом? Потому что в Украине очень много мощностей для хранения дизельного топлива. И любой кризис с этими мощностями можно сбалансировать. А хранилища сжиженного газа нету. А знаете, что происходит, когда какие-то бизнесмены приходят и пытаются построить эти хранилища? С них просят взятки. С них просят взятки на уровне губернаторов, на уровне глав сільрад. Сергій, дякую. Пан Ігор, то може нам миротворців треба спочатку заводити, знаєте, в корупційні структури всі, в міністерства наші. Ну, стільки-стільки... І туди летальну зброю. Стільки-стільки товариш знає, я відверто скажу, я цього стільки багато не знаю. То може йому помінятися з вами місцями, стати народним депутатом? Але я почув саму суть. Ну, дивіться, перш за все, з приводу «Роттердам плюс».
Я вважаю, що цим має займатися, в принципі, НАБУ. Наскільки це... Або прокуратура. Прокуратура, НАБУ, тобто, якщо ми бачимо там корупційні складові. Я знаю прекрасно, що напередодні війни пан Ахметов перевів майже всі ТЕС на антрацит, який добувається на його же шахтах, в тому числі на окупованій території. Ну, досить багато. Це я теж знаю. Але я знаю і інше. Якщо говорити економічну складову, то безпосередньо, якщо говорити... Ту ж саму блокаду було організовано для того, щоб впарити Ахметову мазуту, яка виготовляється на ринках Коломойського. Ну то вибачте, на заводах Коломойського, а палити ТЕЦ мазутом, то те саме, що туди в топку кидати долари. Розумієте? Тому тут війна олігархів поставила в залежність простих громадян. Значить, олігархи винуваті. Прошу? Олігархи винуваті. Звичайно. Політична чергу, воля бо, ні до чого. Бо, ні, дивіться, ще раз, я не хочу бути бронежилетом Петра Олексійовича Порошенка. І якщо є факти, які говорять про пане те, що Юрію, його оточення це робить, будь ласка, НАБУ і слава Україні. З цього сектору запитання прошу, кажіть зразу до кого. Якщо я, є. Я хочу задати вопрос господину прошу. Георгію. Я ні з ким не в друзях, я не стесняюсь. Господин Георгій, единственный план мирный, который мы все слышали за эти годы, это так называемые Минские соглашения, сначала первые, потом вторые. Совершенно очевидно, что они не выполняются, не собираются выполняться нашим государством, нашей властью и не имеют возможности быть проголосованными в парламенте. Скажите, а какой у нас план Б? Какого мирного плана, какого завершения войны мы ждем, если у нас нет реального плана или мы о нем не знаем? Тот план, который нам предложен, его никто не собирается выполнять. Вообще он фейковый. Это питание Макса Бужанского. Прошу, Георгию. Який у нас план В мене зустрічне запитання. Звідки така впевненість, що ніхто не збирається його виконувати? План. Мінські домовленості. На чому обґрунтовано таке переконання? Давайте подождемо ще 10 лет. Людей вбивают каждый день. Каждый день вбивают. Не виконується перший пункт і не з вини України. Ми ищемо какие-то пути? Звісно, річ. Які? Зокрема, наприклад, запропонували введення миротворців. Зрозуміло. Отже, пан Дука... Єдиний шлях припинити обстріл з боку Росії і з боку найманців – це підвищувати постійно тиск на Російську Федерацію. Іншого шляху немає. Відповідь зрозуміла. Прошу по місцям, панове. Третя пара. Сергій Пінькас, Надія Савченко. Прошу до бар'єру. Пане Сергію, нам потрібен темп, тому я дуже прошу, щоб зараз дуже швидко ми всі відповідали. Не перший рік в Україні говорять, що США от-от почнуть продавати нам протитанкові комплекси «Джавелін». Але вчора президент Порошенко сказав американському каналу Fox News, що ніяких «Джавелінів» немає. І чому немає? Увага на екрани, прошу. Україна сама виробляє дуже ефективні протитанкові ракети. Ні від кого в світі ми не отримуємо жодної летальної зброї, а російського агресора зупинили. Ми збудували 250-тисячну армію, яка, можливо, є однією з найбільш ефективних у Європі. Ми, український народ, пишаємося цим. Американські партнери нас твердо запевнили. Ми не говоримо, чесно кажучи, про джавеліни, тому що самі виробляємо, але ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, аби підвищити ефективність моїх збройних сил. Пане Сергію, от скажіть, будь ласка, ви як екс-заступник Укроборонпрому, скажіть нам, наші протитанкові комплекси дійсно такі ефективні, як каже президент, і що нам не потрібні американські? Ну, безусловно, тут присутствуют люди, которые были на передовой. Есть ракета «Стугнан», если правильно назвать РК-2С, это ракета, которая с расстояния до 4 километров попадает в форточку окна. Она стоит в десятки раз дешевле, чем «Джавелин». Им умеют сегодня пользоваться наши солдаты. Есть специально построенные лаборатории, в которых можно без самого оружия учить людей ловить цель, выпускать ракету на разных расстояниях и так далее. «Джавелин» — это очень дорого. Я лично его держал в руке на выставке. Очень имеет специфику такую. Прежде чем его выпустить, нужно нажать специальную кнопку, которая его нейтрализует. То есть это сделано для того, что если убьют американского солдата, это оружие никто не заберет. Отже, мы можем користуватися тем, что вырабатываем сами. Зрозуміло. Надю, до вас питання. Російський президент Володимир Путін 5 вересня заявив, що поставки американської зброї в Україну лише загострять ситуацію. Увага на екран. Прискорбно. Є ще один момент, на який слід звернути увагу тим, хто винашує подібні ідеї. Це заключається в тому, що у самопровозглашених республік достатньо оружия.
в том числе захваченного у противоборствующей стороны, у националистических батальонов и так далее. И если американское оружие будет поступать в зону конфликта, ну, трудно сказать, как будут реагировать провозглашенные республики. Может быть, они направят имеющееся у них оружие в другие зоны конфликта, которые чувствительны для тех, кто создает проблемы для них. Пані Надію, чому цей пан говорить про те, що було захоплення зброї, чому він говорить і погрожує? Чи має це під собою якусь основу? Ну, мені так і хочеться сказати, що якби наші добровольчі батальйони мали стільки зброї, скільки її мають поставок від Росії на окуповані території, тих, хто воюють проти українських збройних сил і проти українських добробатів. І якби ми мали скільки зброї ще в 2014 році, то, напевно, він би зараз не виступав про такі питання. А зараз ми маємо зброю досить? В залежності від чого і чого. Якщо, не опираючись тільки на це висловлювання, а взагалі в цілому про ситуацію. Раніше президент Порошенко говорив про джавеліни. І не тільки. Він про це говорилося часто в ефірах багатьма першими особами. Зараз говориться про летальну оборонну зброю. Або спочатку говорилось про летальну, потім вже уточнили оборону. Розумієте, якщо перші особи країни заявляють, що у нас немає військового вирішення шляху до конфлікту на Донбасі. Якщо отримувати зброю, то для чого? Для того, щоб вона ржавіла на складах і взривалася на складах? Тобто, якщо отримувати летальну зброю, то певно нею воювати. Якщо заявляють, що немає військового вирішення, то питання, для чого зброя? Ні, я абсолютно не проти, щоб вона була зброєю. Укріпляти армію. І, так, і чим більше, тим краще, звичайно. Але я набагато більше прагну того, щоб Україна сама навчилася виготовляти всі види зброї і в першу чергу боєприпасів. Тому що, якщо вам нададуть сьогодні летальну зброю, любу, чи то оборонного характеру, чи то наступального характеру, але при цьому завтра не дадуть запчастин і не дадуть боєприпасів, тому що, дивлячись, хто буде надавати, яка країна, дивлячись, які в неї стосунки з тою самою Російською Федерацією, економічні стосунки, якщо завтра буде зброя, але не буде боєприпасів стріляти з неї, то палка вам теж не потрібна. Добре, зараз тоді, якщо ви ставите так питання, я хочу провести невеличкий опрос. Як на ваш погляд, панове, всі, хто в студії, як на ваш погляд повинно проходити звільнення Донбасу і Криму? Тільки, перше, тільки шляхом переговорів, друге, тільки силовим шляхом. Голосуємо, прошу. Перше, тільки шляхом переговорів, друге, тільки силовим шляхом. Номери, проголосуйте ще раз. Номер 47, номер 23. Прийнята інформація, дивимось. Як повинно проходити звільнення Донбасу та Криму? 76% тільки шляхом переговорів, 24% тільки силовим. Отже, так думає народ в студії. А зараз ми продовжимо. Пані Надію, ваше запитання до пана Сергія. Я так зрозуміла, що ви вже більше не є працівником Укроборонпрому, так? Два роки. Тобто були. В мене таке запитання. Сьогодні я говорила з міністром Збройних сил України Полтораком на годині уряду, і з заступником міністра Авакова Сергієм Яровим. Ми спілкувалися про те, що Укроборонпром і взагалі державна політика збудована так, що Укроборонпром є єдиним монополістом на закупку зброї або техніки і по контрактах із-за кордону, і виготовлення, тобто контрактів з заводами, які є виробниками в Україні. Чи не вважаєте ви доцільнішим врешті-решт розбити цю монополію і зробити так, як і в інших країнах, коли міністерства мають право напряму закупівлі робити з тих самих закордонних країн, якщо мають можливість домовитися. І так само має право робити Укроборонпром. Тоді буде так, хто домовився за дешевшу ціну, той купив. Коли ми маємо монополіста Укроборонпром, питання ми гальмуємо розвиток Надію. Українського озброєння. Прошу. Ну, Я немножко проясню. Укроборонпром является монополистом при закупке оружия из-за границы, то есть при импорте оружия в Украину.
То, что касается самой конструкции Укроборонпрома, мы уже с многими из присутствующих здесь коллег много говорили, да, и мое субъективное мнение в том, что эта структура, она сегодня неэффективна настолько, насколько от нее ждет общество. Причин тому много. Если мы обсуждаем вопрос производства в Украине, то его попытались через определенные нормы, в которой прописано государственно-частное партнерство, да, привлечь частный капитал, привлечь людей, которые имеют собственные разработки, в военную сферу. Просто мы об этом много говорим, но, честно, не особо что-то делаем. И вы точно знаете, что для того, чтобы произвести какой-то вид оружия, необходимо сначала заказать конструкторскую документацию, потом провести испытания. Пане Сергій, чому ми нічого не робимо? Скажіть, ми все знаємо, але нічого не робимо. Ну, смотрите, я отвечаю на вопрос. Я просто уточнюючі питання задаю. Ну, смотрите, вопрос задает народный депутат Украины, так. Член профильного комитета по обороне национальной безопасности. Так, так, так. Укроборонпром неоднократно отчитывался, в том числе в бытность моей работы там, на этом самом комитете. Я помню эти баталии многочасовые и так далее и тому подобное. К сожалению, у нас только год назад в стране, может быть, чуть меньше, появилась по большому счету канва, то есть программа, по которой должна развиваться армия и по которой должно развиваться вооружение. А вот... что до цього было? Канва з'явилася рік тому, а до цього що а до цього було? До этого была позиция Министерства обороны, нам нужно вот это, позиция Укроборонпрома, я не могу это произвести и так далее. Надю, винувати ви з Пашинським, ви зрозуміли? І весь ваш комітет. Саме через те, що я якраз так. В комітеті і тримаю ту позицію проти Пашинського і його роботи в Укроборонпромі, тому я задала таке питання. Прошу вас, пане Сергію, питання до народного депутата Надії Савченко. Безусловно, до народного. Так, ну ви мені нагадали просто. Так. У меня вопрос очень простой. Вот сегодня в СМИ очень много разных источников говорят о том, что Америка дает нам оружие. Это говорит президент. Президент не говорит об оружии. Президент говорит о том, что в Америке приняли изменения в бюджет, и где предусмотрели... И написал про это в своем твиттере. Ну, внимательно, если почитать его прямую речь, там, именно так, как я сейчас говорю. Угу. Речь идет о 150 миллионах долларов, которые могут быть направлены на и двоеточие расшифровка. Вот если говорить о том, такими народными метафорами, да, вот нам опять пытаются дать рыбу. А может быть, есть смысл через Верховный Совет инициировать, пускай нам дадут деньги на какое-то совместное предприятие, например, Lockheed Martin, пускай зайдет в Украину, сделает совместное предприятие, мы начнем что-то производить, в том числе с их сырья и с их разработок. Прошу відповідь. В кінці вашої відповіді ви сказали, що у вас 4 роки, ну добре, 3, Укроборонпрома з Збройними силами і з Міністерством МВС іде така торгівля. Нам треба те-то, говорять вам військові. Ви кажете, ми не можемо це виготовити. Тобто розумієте, в чому проблема? Вони не можуть задовільнити попит того, що потрібно солдатам, щоб не вмирати і щоб вигравати цю війну. Тепер ви говорите про удочку і рибу. Я з вами абсолютно згодна. Але є одна велика проблема. Ми говоримо про зброю. Це дуже вишуканий монопольний ринок. І це дуже ринок, ну як монопольний, там, де кожен бореться за те, щоб стати монополістом. Є великі гравці на цьому ринку. Вони ніколи не дадуть вам ту удочку, якою ви завтра навчитеся ловити рибу стільки, щоб наїстися і не платити їм більше. Тому будь-які пропозиції, да, можна говорити про зброю, я не знаю, як там написав Порошенко, або як взагалі говориться про це. Просто кожного разу, коли люди не спеціалісти говорять, вони говорять, от нам нададуть зброю або там ще щось, просто одним словом. Це має певні процеси, це має певні там розділи, але чи потрібно нам це, так? І ви дуже правильно говорите, нам би самим навчитися. Проблема в тому, що є бюрократія. В старих технологіях, які в нас були замкнуті в Радянському Союзі між країнами, ми не маємо права, наприклад, модернізувати ті самі літаки без сертифіката там-то. Але ми ці літаки можемо не продавати кудись. Ми можемо їх модернізувати для себе так, щоб вони почали літати. Літати так, як нам то треба. Ми можемо змінювати документацію. Я розумію, що це якраз питання до мене. А літаки без російських запчастей можуть літати? Давайте виготовимо. У нас є Мотор-Січ, у нас є сплави, у нас... Давайте піднімемо, давайте придумаємо нові технології. Модернізувати, виготовляти свої заводи набагато краще, ніж купувати. Відповідь закінчена, ми вже повернемося до російських деталей в нашій зброї і так далі. Хотів щось пан Бутусов сказати. Питання до Ігоря. Просто одна з вимог Сполучених Штатів по співробітництву з Україною – це реформа саме Укроборонпрома. І, на жаль, це одна з тих вимог, яку Україна досі не виконала.
У мене питання, от скажіть, будь ласка, ви людина, яка була в «Укроборонпромі», вийшла звідти. І скажіть, будь ласка, в чому причина такої кадрової постійної чехарди в «Укроборонпромі», що це структура, ну чи може вона взагалі працювати, коли там постійно йде зміна керівного складу? Наприклад, є заводи, які танкові, наприклад, де за 3 роки 5 директорів змінилось. Чи питання здатна, зрозуміло. Чи здатна ця структура взагалі існувати, як ви вважаєте, і якою реформу ви вважаєте необхідно і зараз замінити? Дякую, Юрію. Прошу. Ну, мене Сергій зовут, я уточню. Вибачте. Вопрос очень правильный. Но тут, понимаете, мы говорим сегодня о чем? Мы говорим о каком-то, о какой-то востребованности общества, да? Есть руководитель завода, который попался на какой-то коррупционной схеме. Общество говорит, его нужно посадить. Условно, его отстраняют, там ведутся следствия и так далее. А если у нас в стране сегодня этому человеку замена? В «Укроборонпроме» вы свидетель, пробовали там проводить открытые конкурсы какие-то, пробовали нанимать каких-то людей условно из структур самих этих предприятий. Мы находимся в таком временном периоде, в котором мы не имеем возможности условно передохнуть, обучить этих самых людей, да, перетянуть, возможно, их из невоенной тематики. Потому что военная тематика, она очень сложная. Она по производству похожа, но по очень большому количеству критериев отличается от обычного гражданского производства. И там очень много разных нюансов, связанных снова-таки. Вот садят директора завода, да, вот коррупция и так далее. Я не совсем согласен с такой формулировкой. Коррупция, я считаю, если человек... А за кого бы вы посадили? Я сейчас расскажу. Угу. Коррупция, я считаю, если человек украл то, что не должен, ну, условно, стоит что-то 100 гривен, он продал за 110 и 10 украл. Вот это надо посадить. А если директор завода понимает, что без маленькой запчастюшки, Надежда правильно говорит, что давайте построим, сделаем, но для того, чтобы сделать вот эту запчасть, которая стоит $50, чтобы самолет летал, нужно потратить 15 лет. А у нас в Украине этого не производится, и даже планов сейчас нет. Поэтому, когда директор едет в Россию с чемоданчиком, возвращается оттуда с какими-то запчастями, по закону коррупционер, ну я бы, например, за такие вещи не садил. Отже, их садить, а новых немає. Зрозуміло. Така печальна історія. Звідси буде питання? Прошу. У мене питання, власне, до пана Сергія і до пані Надії, потім друге питання. Знаєте, я мав честь приймати участь в бойових діях у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Це свободівський батальйон, який працював в ДАП, в Піски, там, в гарячих точках. Цей розділ розпочався з того, що розповідали про класні системи «Стугна» і так далі, і тому подібне. Ми працювали пліч-о-пліч з ЗСУ і підрозділами МВС. І приблизно обладнання було однакове у всіх, і у нас, і у них. Зразки обладнання, там, противотанкові системи були радянського зразка. Знаєте, ота ракета, за нею ще проволока розмотується. Відповідно, російський модернізований танк може прицільно стріляти з відстані там більше кілометра. А наша система до кілометра, далі обривається, вона перестає бути управляємою. Звідси великі втрати. У мене був автомат 79-го року, я запам'ятав, тому що це мій рік народження. Питання, я перепрошую. Де ці системи, «Стугна», де новітні модернізовані конкурси і такі далі? Де вони на лінії зіткнення? Їх немає по сьогоднішній день. Якщо є, тільки для піару, для телебачення. Вже коротка відповідь, будь ласка. Це перше питання. Пані Надія, вас хотів спитати. Скажіть, будь ласка, вести перемовини з окупантом, з країною-агресором, з країною, яка вбиває наше населення, країною, якою керує маньяк і психопат, чи не вважаєте ви, що це сприяти подальшій здачі нашої території? Питання зрозуміло. Просто тепер коротко. Прошу. Существует такая штука, которая называется государственный оборонный заказ. Объем финансирования этого заказа, в котором прописана вся номенклатура оружия, бронетехники и прочее, что должно поставляться в армию, финансирование на этот оборонный заказ из года в год увеличивается. КБ-луч, который производит «Стугну», получила заказ при мне в 2015 году. Насколько я имею информацию сейчас, объемы производства системно увеличиваются. Возможно, они не могут удовлетворить весь спрос, но то, что они сегодня, эти виды вооружения есть в армии, это абсолютно точно. И там созданы специальных 2 мобильных таких блока, на которых могут обучаться как на линии фронта, да, солдаты, точно так же они могут и в тылу, те, которые проходят учебку, учиться стрелять. Но який рівень забезпечення за
за вашу, скажімо, інтуїцію? Це 30%, 50%, 70% новітньої зброї армії? Я думаю, що там точно цифра менше 40%. Менше 40%, зрозуміло. 50%. Надію, ваша відповідь... Пробачте, можна запитати ім'я того, хто задавав мені запитання? Прошу. Ваше ім'я? Петро. Петро? Петро, відповідь така. Вести перемовини з ворогом вам не треба. Але політики ведуть перемовини з Росією, тільки в основному заради бізнесу. І вони не бояться марати себе в бруд, свої руки в кров, для того, щоб жити добре. Тому ви бережіть честь України. А я як політик повинна робити все, щоб не триматися за свою репутацію, а для того, щоб зробити так, щоб таких, як ви, героїв-патріотів, менше вмерло. Дякую, прошу зайняти місця. Володимире, дуже коротко, що ви щось хочете сказати? Дуже коротко, тому що ви постійно тримаєте руки. Я противотанкіст і професіонально владію противотанковими комплексами 9К-111 «Фагот». Це, правильно сказали, совєтська розробка. Ну, дальність стрільби, там, в зависимості від ракети, до 3 кілометрів, на самом деле. Це перше. Друге. Нам вкрай потрібні джавеліни, вкрай потрібні джавеліни. Тому, чому? От пан Сергій каже, що у нас є свої. Тому що це життя наших солдат. Тому що КБ лучше, то каже експерт, що там 40%, це неправда. Ну давайте називати речі своїми іменами. У нас може КБ «Луч» може забезпечити наші Збройні Сили і Національну гвардію десь відсотків на 5-10, і це треба роки, підкреслюю, роки. А зараз йде мова про життя наших солдат. Нам вони вкрай потрібні, ці джавеліни. Це перше. Друге, у нас є уже створені сили спеціальних операцій. Мають працювати наші українські ДРГ. Они должны ходить там и отстреливать, и уничтожать. Иначе, как с джавелинами, они туда ходить не смогут ни с чем. Пане Володимир, такой... зрозуміло. Прошу наступну пару, Тетяна Рачкова, Роман Безсмертний. Запитання до пана Романа. Президент Порошенко наполягає, що російські військові не мають права брати участь у миротворчій місії ООН на Донбасі. Проте є така інформація, що варіант спільної участі росіян та українців розроблявся. Якщо це так, скажіть, будь ласка, ким саме і чи зможуть його реалізувати зараз? У 2015 і 2016 році на полях Мінського процесу розроблялося чимало різноманітних варіантів. Один із них я можу зараз оголосити. Прошу. Це коли миротворча місія складалась би з колишніх ветеранів, учасників боїв в Афганістані, з українського, з російського боку. Ця річ пророблялася, вона пророблялася і в Мінську, і в Женеві, і в Відні, і про це говорилося. Решту варіантів я не можу сьогодні оголосити в силу обставин, ну, в яких йшла мова, з залученням яких експертів і так далі. До цього корпусу також передбачалося, щоб туди війшли посередники ООН і ОБСЄ. Але ключ до цього в тому криється, що до сьогоднішнього дня у історії з переговорним процесом не залучений зовсім ООН. Це чи не єдиний випадок в історії людства післявоєнний, в якому ООН не бере участі. І тому, коли я зараз чую від посадових осіб, що і того не можна, і цього не можна, так, я прошу вас, задумайтесь над тим. Україна серед 6 країн світу, яка підписала конвенцію про мирне вирішення навіть збройних конфліктів, серед 6 із 192. І ми починаємо юзати носом, і тим, і іншим не подобається. При цьому 4-й рік іде війна, ООН там відсутня. Тому надважливо знайти варіанти, один, другий чи третій, чи такі, як я назвав, щоб все-таки ООН війшло в цей процес. Тому що очевидно, що ОБСЄ імпотентне, воно не має механізмів впливати на ситуацію. Відповідь зрозуміла. Пані Тетяно, запитання до вас. Чи не здається вам, що от всі розмови президента про миротворців – це більше схоже на піар? І от чому? Адже всім зрозуміло, що доки Росія є членом Радбезу ООН, будь-яка українська резолюція приречена на вето, якщо вона не подобається Росії. Це так чи не так? Як ви вважаєте? Я вважаю, що президент вже сказав у Сполучених Штатах Америки про те, що ми
не хочемо і не будемо розглядати ситуацію, коли буде в миротворчій місії Російська Федерація. А також, якщо миротворча місія... Така ситуація розроблялася, каже пан Безсмертний, а він був членом Мінської групи. Я зараз відповім добре на запитання. Так. А також другий пункт, що потрібна миротворча місія на кордоні з Російською Федерацією. Тому я вважаю, що тільки за таких обставин може бути введена миротворча місія. Це моя особиста думка. Ви, певно, не зрозуміли моє запитання, я ще раз його повторю. Як ви вважаєте, будь-які рішення в цій ситуації, коли Росія може заблокувати все, да? Вони, це тільки розмови, розумієте, чи це має якісь реальне суттєву дію? Я вважаю, що це не тільки розмови, і як ви бачите, то підтримав от наразі і президент Сполучених Штатів Америки, і президент домовлявся, вів перемовини з президентами країн, які є поруч сусідами з Російської Федерації. Я вважаю, що так нас підтримують в цьому рішенні. А якщо Росія накладе вето, що будемо робити? Ми будемо подивимось. Я вважаю, що під тиском... Зрозуміло. Ведуть. Пане Романе, ваше запитання до Тетяни. Я хочу сказати, що от присутність сьогодні на нашій передачі луганчан і дончан з окупованої зони – це набагато більший вклад у мирний процес, ніж мінські переговори. І от... Якби вдалося, скажімо, установити телеміст от на такій передачі, це було б ще більше. Я принципово не вірю от в те, що відбувається, що державна машина здатна установити мир. Тому що із того, що мені відомо, що пишуть, що кажуть журналісти, ну, я бачу явну мотивацію багатьох чиновників до використання, вибачте, у власних корисних цілях цієї ситуації. Питання зовсім просте. Пані Тетяно, от якби, скажімо, жителі Горлівки, виходячи з української конституції щодо прямих форм безпосередньо демократії, обрали на сходах, на сходках, на квартальних комітетах, вуличних комітетах, скажімо, делегацію там з 5-6-7 людей, які не брали участі в боях, не брали до рук зброї, не приймали рішення, не катували військовополонених, не захоплювали людей. Сказали, от ми готові, щоб оця делегація пішла і з Києвом почала говорити. От від імені Горловки про встановлення стосунків, про в кінці кінців врегулювання. Ну, тому що місто прикордонне, місто зовсім надалеко. Ви, як народний депутат, пішли б на діалог з такими людьми? Більше за того я скажу. Я спілкуюсь з такими людьми, людьми, які не приймали участь у бойових діях, які, на жаль, живуть на окупованій території, також з деякими народними депутатами і військовослужбовцями. Ми навіть вивозимо на екскурсії дітей, вивозимо, оперуємо дітей звідти. Тому я завжди з ними на зв'язку і залюбки б спілкувалась і слухала їхню думку. Зрозуміло. Ваше запитання до пана Романа. А моє запитання наступне. Якщо буде визначена і вийде технічно-оціночна комісія і приймуть рішення по поводу миротворців на Донбас, як ви вважаєте, якою місією вона повинна бути? Перше, очевидно, що попередня місія, яка дасть оцінку питанням безпеки, має доповісти Раді безпеки. Але там проблема. Там проблема в тому, що воєнно-штабний комітет, дії якого передбачені 47 статтею Ради безпеки, не створений. Далі. Оперативні сили реагування, які передбачені 44-ю, 45-ю статтею ООН, не створені. Це означає, що далі виникне питання щодо комплектації миротворчого контингенту. Так от, якщо ми піднімаємо це питання, ми повинні дати відповідь на прийнятний варіант з обох сторін комплектації такої місії. Досвід показує, що в цій справі, починаючи від шеврона на формі, закінчуючи шинами на колесах, все може спровокувати конфлікт. А це означає, що А. Україна в принципі має прийняти пропозицію про місію, і Б.
почати діалог, от про який я кажу, і інший діалог про комплектацію цього миротворчого контингенту, включаючи і кількісні параметри його, технічне забезпечення і так далі. Очевидно, що суть рішення Ради безпеки полягає лише у виділенні грошей для фінансування такого контингенту. Але на сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що з 1946 року, з моменту створення ООН, 44-та, 45-та, 46-та, 47-та статті ніколи не задіювалися, це означає, що ми самі повинні запропонувати формат. Дякую. Дуже дякую. Роман Шрайк, прошу ваше запитання. Я молчал, поэтому, если можно, два вопроса каждому участнику. Первый вопрос Роману. Роман, я читал несколько аналитических статей по поводу миротворцев и понял, что не все миротворцы одинаково полезны. Потому что бывают военные миссии, полицейские миссии, там вводится администрация, не вводится. Главный вопрос, Россия, она признается стороной конфликта или она как бы участник всех этих мероприятий или гарант чего-то? Поэтому вопрос у меня такой, как вы оцениваете вероятность, что эта идея с миротворцами будет реализована в принципе? И как вы оцениваете вероятность того, что она будет реализована именно в таком виде, как выгодно Украине? Перше, я категорично наполягаю на необхідності реалізації такої місії. Тому що ситуація, яку навіть проговорили ми тут, вона говорить про те, що така місія вкрай необхідна. Ну, дивіться, Збройні Сили не готові, голосування ми всі бачили, тобто ми розуміємо суспільний настрій і запит. Тепер, як це зробити? Очевидно, що все залежить від об'єму мандату. Те, про що ви кажете, це мандат миротворчої місії. І тут ситуація вже діалогу. Що ми можемо запропонувати, що нам запропонувати, яке рішення буде наше. Ігра достатньо опасна. Вона може закінчитися і пользу Росії, і пользу України. Ні, чекайте. Я не випадково зараз апелював до пані Тетяни з запитанням. Є два фактора, які розбивають будь-які силові підходи до вирішення цього конфлікту. Це священник і жінка. От я від самого початку переговорів в Мінську казав, ну поставте ви на переговори з обох боків, священників і жінок. І ви побачите, війна ця закінчиться швидше, ніж її починали. Ну там же пані Гращенко, іначе хто. І прошу питання до Тетяни. Я этот вопрос хотел задать Георгию, но задам вам, потому что, насколько я помню, ваша позиция по поводу блокады Донбасса со стороны Семенченко и так далее плюс-минус совпадали. Я тогда был ни за, ни против, потому что было много разумных аргументов и у той, и у другой стороны. Но меня всегда бесит ложь. Я не люблю ложь, не приемлю. И нам тогда рассказывали многие пропагандисты о том, что блокада приведет к недопоступлению средств в бюджет, там 30 чем-то миллиардов гривен. ВВП у нас упадет, наступит полнейший коллапс, все, мы все умрем, все пропадет. Сейчас, прошло полгода, у нас рапортует, ВВП потихоньку растет, в бюджете профицит. Сегодня Минфин сказал, что есть 5 миллиардов гривен, которые Питание на депозит зрозуміло. Можно положить. Вот скажите, это была ложь тогда пропагандистская или нет? И если ложь, то кто за нее должен нести ответственность? Почему нам врали? Прошу. На жаль, дякую за запитання. На жаль, Україна втратила ті 32 мільярди гривень, які приходили до бюджету. І воно є, воно по факту. Ми купуємо вугілля в Сполучених Штатах Америки дорожче. Ці, майже більшість цих коштів йшла відповідь також... Відповідь зрозуміла, Тетяна. Україна втратила. Прошу зайняти місця. Прерываю. Ми в кінці... Прерываю, Наташа. Я прошу прощения. Один вопрос, так. Госпожи Рычковой. Так, Рычковой. Задолго до, непосредственно перед и в процессе прохождения совместных российско-белорусских учений «Запад-2017», наш верховный главнокомандующий, он же лидер БПП Петр Алексеевич Порошенко, неоднократно говорил о том, что они несут себе угрозу вооруженного вторжения в Украину. Одновременно с этим, насколько я знаю, наши пограничные войска не были приведены в состояние какой-то повышенной готовности. Вообще никакие войска не были приведены. Более того, до того, как они закончились, президент уехал в Соединенные Штаты. Я хотел бы спросить. Президент лгал о том, что они несут угрозу. Президент неправильно оценил степень угрозы. Либо президент пренебрег угрозой и уехал. Навчання досі продовжується, і те, що ви сказали, що прикордонники набули у бойової готовності, то це неправда. Навчання продовжується, і завтра я виїжджаю в одну із бригад повітряно-десантних військ, і по місту, коли буду там,
я побачу на власні очі, що ж там коїться, але, не наше слава учення. Богу, учення нічого там не коїться. На території Білорусі. Я розумію, у нас теж йдуть навчання. Відповідь зрозуміла, я не знаю, Макс, чи ви отримали те, що хотіла, але відповідь Тетяни зрозуміла. Перший раунд завершується, панове, і ми зараз подивимося на його результати. Я нагадую вам, що у нас є дві команди. Одна команда Георгій Тука, Тетяна Речкова, Сергій Пінькас і пан Ігор Романенко. Друга у нас команда – це Роман Безсмертний, Ігор Луценко, Надія Савченко і Ігор Лапін. Прошу голосувати. Голосуємо. Дивимося на екран, яка була підтримка протягом програми. Так, прошу. У мене на екрані вже є підтримка. Команда пана Безсмертного отримала 60%, команда Георгія Туки отримала 40% підтримки. А зараз у нас музична пауза, кінець першого раунду. І я запрошую сюди Христину Панасюк. Прошу. Ми навчились стояти за волю і до кінця. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі свої. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не стався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тим, кому зараз не все одно. Посміхатись до бордів, праця, мабуть, нелегка, але ми ж вам не судді, не будемо брати гріха. Знайте, нам не важливо, мішок у вас там чи вагон, бо ми з миру в полниці тягнем не один батальйон. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі тих, хто не стався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тим, кому зараз не все одно. Вони зламність і мужність дарують нам віру людей. Ми навчились любити, зігрівши любов'ю усіх. Ми навчились літати, закривши від кулі свої. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають гарячі серця, нас зігрівають нескорені душі. Хто не стався, йшов до кінця. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під вірним крилом. Ми відбудуємо сильну країну з тими, кому зараз не все одно. Нас не зламає холодна байдужість, нас зігрівають нескорені душі. Ми збережемо свою батьківщину, наче лелека під
Вітаю всіх. Це головне шоу «Україна. Народ проти» на національному телеканалі ЗІК. Тема нашої програми – «Кров людська не водиться. Хто зупинить війну?» У нашій студії 100 українців. Вони мають свій банк часу 300 секунд. І віддадуть його двом учасникам, за яких зараз проголосують. Отже, голосуємо за лідера команди номер один. Прошу. Прошу, голосуємо. Нагадую, команда номер один – Надія Савченко, Ігор Лапін, Ігор Луценко, Роман Безсмертний. Голосуємо. Натискаємо на кнопки. Мені підказують люди в залі, я до режисерів зараз звертаюся, що не працюють у деяких пультистів з цього боку. Зараз, секундочку, ми ще раз проголосуємо. Можемо повторити голосування? Голосуємо ще раз. Лідер команди номер один – Надія Савченко, Ігор Лапін, Ігор Луценко, Роман Безсмертний. Прошу. Прошу з обох боків. Номер 9484 ще раз. Інформацію прийнято. Дивимося. Надія Савченко, прошу до бар'єру. Голосуємо за команду номер два, за лідера команди номер два. Ігор Романенко, Сергій Пінькас, Тетяна Ричкова, Георгій Тука. Прошу голосувати, панове. Голосуємо дуже активно. Голосуємо активно. Ще активніше. Завершуємо. Інформацію прийнято. Лідер другої команди Георгій Тука. Прошу, пане Георгію. Зараз вам доведеться дружити з Надією Савченко. Так вже склалося. Раз ви дружите з усіма, з ким стаєте напроти цього бар'єру. Що ж, панове, сьогодні вам буде от що. Ви зараз 150 секунд будемо мати, і ви, да, прошу, дякую, і ви, Надію, по головній темі нашого номеру. Все, що ви маєте сказати. Потім ми вам будемо задавати питання. Починаємо з Надії. Одну секундочку, зараз ваша візитівка. Надія Савченко, народний депутат України, позафракційна, військова, герой України, колишній делегат парламентської асамблеї Ради Європи. Брала участь у антитерористичній операції на сході України як доброволець батальйону «Айдар». Майже два роки була у російському полоні. Її звинувачували у причетності до вбивства російських журналістів. Звільнена внаслідок українсько-російської політичної угоди на найвищому рівні. Це була ваша візитівка. Все вірно? Вірно. Тоді питання до вас. Вірніше не питання, тоді ви говорите свої 150 секунд. Прошу. Перше, мені приємно, що тут немає противників. Тут дійсно є конструктивна дискусія, і всі люди, які говорять зараз на цю тему, повинні винайти те головне рішення, яке потрібно для країни. Я слухала Романа Безсмертного, я розумію його позицію. Давайте подумаємо трохи історично. Єдиний раз в Європі, коли були введені миротворчі війська ООН, це була Хорватія, так, це був Балканський конфлікт.
Миротворці стояли із 91-го року, як тільки почався конфлікт, і вивели їх в 98-му році. В 96-му почали, в 98-му почали, закінчили вивід. 8 років з перших днів війни. У нас 4 роки йде війна своя. Ми справляємося без миротворців. Далі, дійсно, правильно була зауважена статистика одним із експертів, аналітика, що миротворча місія, вона має різний формат. Це може бути поліцейська місія, це може бути військова місія. І залежить від того, які будуть домовленості. Знову ж таки, політичні. Правильно говорили ви про те, що чи можна буде зробити взагалі цей миротворчий конфлікт, миротворчу місію, коли Росія має право вето? Ні. ООН було створено після Другої світової війни для того, щоб не пустити третьої, допустити третьої світової війни. І Росія там має право вето. Поки Росія не буде визнана країною-агресором всім світом, поки не буде визнано, що війна йде між двома країнами, і це міждержавна війна, а ніякий не внутрішній конфлікт і ніяка не гібридна війна, тоді в нас буде правильна формула введення миротворців. Вони будуть ставати по кордону між Україною з Росією. Миротворці дуже рідко, ООН мандат має такий, що вони дуже рідко стають між двома країнами. Тобто, коли є війна між двома країнами, вони не втручаються. Вони стають тоді, коли є внутрішній конфлікт, коли так названа гібридна війна. І це відкидає нас до країн третього світу. Там миротворці стоять, в Іраку, майже по всій Африці, на Ближньому Сході в багатьох країнах, в Афганістані. Миротворці стоять вічно, вони ніколи не виводять конфлікту до кінця в мирне русло і ніколи не дають розвитку країнам. Можна подумати над тим, щоб були введені миротворчі війська, дивлячись за якою формою. Якщо Росія нам скаже, що це буде виключно поліцейська місія, а це саме такий формат Росія намагається зараз ввести, вводячи від кордону або від лінії розмежування і в глибину України миротворчу місію, це неправильно. І я не думаю, що ви правильно говорили, це популізм. Політики багато над цим говорять через те, що українська влада втратила монополію держави на захист, монополію держави на силу, тому у нас є добровольці, і втратила монополію держави на захист прав і свобод людини. Ви чули, що сказала Надія. Зараз ми подивимо вашу візитівку, подивимося. Прошу. У вас була підтримка. 67%. Георгій Тука. Заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації у 2015-2016 роках. Засновник та керівник волонтерської групи «Народний тил». Неодноразово висував звинувачення на адресу військовослужбовців. Бійців 92-ї бригади у причетності їх до розстрілу борців з контрабандою. А батальйон «Айдар» називав однією великою бандою. Критикував блокаду ОРДЛО. Закликав покарати організаторів так званої торгової блокади. Дякую. Прошу. Що стосується використання миротворців? Ну, як свідчать опитування аудиторії, і хоча це не репрезентативна аудиторія, а за даними соціологічних опитувань, 80% громадян України на перше місце ставлять мир. Яким шляхом можна його досягнути? Фактично є три можливих варіанти, з моєї точки зору. Перший – військовий шлях, ми йдемо в наступ, ми вбиваємо терористів, повертаємо контроль над кордоном між Україною і Росією, поновлюємо державний суверенітет на неконтрольованих територіях. Другий шлях – ми визнаємо незалежність так званих молодих республік і живемо своїм життям. Третій шлях – це застосування міжнародних миротворчих місій. Звісно, річ, ми ніколи не погодимося на той формат, який пропонує Росія, бо це просто знущання над здоровим глуздом. Я в четвер був в Краматорську в штаб-квартирі ОБСЄ і спеціально запитав про кількість спостерігачів ОБСЄ, яка група працює саме в Краматорську. 143. Взагалі зараз в Україні працює 515 спостерігачів від СММ ОБСЄ. Ну, в тому випадку, якщо... Ви оцінюєте роботу як ефективну роботу? Це дипломатичне питання, я не можу давати відповідь на нього. Якщо взяти до кожного спостерігача навіть по 100 охоронців, то 50 тисяч, ну, можливо, тоді варто розглядати таке рішення. Я переконаний в тому, що нам потрібно вести мову, і саме в такому руслі йде зараз розмова на Генасамблеї про використання військової місії ОБСЄ
вибачте, військової миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй на всій території, яка зараз не контролюється центральною владою, в тому числі взяти під контроль державний кордон. Всі чудово розуміють, що на такі умови Росія не погодиться і буде чинити супротив будь-яким шляхом. Ілюзій щодо цього ні в кого немає. По-перше, є регламентований статутом Організації Об'єднаних Націй шлях подолання вето. По-друге, ніколи не кажи ніколи. Якщо тиск на Росію буде поступово подальшому збільшуватись, це призведе неминуче до втручання Росії. До холодної війни. Вона вже йде, слава Богу. Результат холодної війни попередньо ми бачимо. Радянського Союзу не існує. Наступна холодна війна приведе до знищення Росії як такової, яка зараз існує. Позиція зрозуміла. Ну дивіться, був же ж таймер у нас. Надю, ви вважаєте, що летальна зброя нам не потрібна. А чи здатні реформовані Збройні сили України, які вже отримали бойовий досвід, успішно протистояти сьогодні Збройним силам Росії? Нас по кількості менше, 1-4. Тобто захищатися можемо. Наступати тільки якщо розумно планувати. Але ми зараз не говоримо про потрібна чи не потрібна. Нам потрібна зброя. Летальна вона чи не летальна. Нам потрібно її виготовлення. Для цього потрібно законодавче спрощення всіх бюрократичних механізмів для того, щоб не прив'язуватися до того, що деталі треба купувати в Росії, бо так по ГОСТах заявлено. Щоб можна було модернізувати зброю в Україні. В нас можна налагодити це виробництво. Да, не було його в Радянському Союзі. Да, воно було розкидано по всьому Радянському Союзі. Можна винаходити нову зброю. Це конструкторів вистачає, тих самих старих. Ви говорили, що директори заводів корумповані. У нас є директори заводів, спитали, які... чи здатні ми сьогодні протистояти? Протистояти Росії? В обороні так. Здатні навіть з тими зброями. Ви розумієте? Ми в 14-му році могли протистояти, якби команду дали армії. І я от би хотіла запитати всіх генералів, які на той час займалися армією все своє життя, робили її дисциплінованою, там, не знаю, витривалою, боєздатною. Чому я, як лейтенант, не отримала, як старший лейтенант, не отримала того наказу, який так чекала, поїхати захищати Крим? Ми тоді були здатні обороняти нашу державу. І зараз ми здатні її обороняти. Все залежить... Крим – це велика окрема тема, я думаю, що ми колись до неї обов'язково повернемося. В обороні ми можемо захистити Україну виключно через те, що навіть якщо будуть безтолкові командири, навіть якщо армії не будуть даватися накази, у нас є народ, який стає і захищає. Пане Тука, дивіться, ви проти блокади були, да? І зараз дивіться, в українському Слов'янську зараз вільно продаються цигарки з ДНР, наскільки ми знаємо. А до окупованого Донецька з Бахмута везуть м'ясо та ковбасу. Це дані Радіо Свободи за червень. Скажіть, будь ласка, а чи є у нас блокада, чи її немає все ж таки? Юридично є, звісно, річ. Формально вона є офіційно. Формально є. Чи вона на практиці, вона існує чи не існує? Якщо взяти промислові обсяги поставки продукції, вона існує. Якщо взяти те, що умовно називається контрабандою, вона не існує. Але ж ми мали покласти блокаду і кінець контрабанді. Не змогли? Не змогли, звісно. Я з перших днів казав, що це неможливо. Ми маємо на протязі 25 років контрабанду на Заході, на півночі з Росією, всюди на наших кордонах є контрабанда. І не тільки це наша проблема. Єдиний шлях, яким можна припинити контрабанду, це вибити з цього явища економічне підґрунтя. Ну, зараз ніхто не зможе уявити контрабанду між Польщею і Німеччиною. Бо сенсу в цьому нема. Єдиний шлях. Іншого шляху людство ще не вигадало. А хто кришує контрабанду на Сході? Скажіть, будь ласка, для кого вона вигідна сьогодні? Для кого вигідна ця чорна дира? Тут великої таємниці, мабуть, її не можна вигадати, бо хто на цьому проході стоїть, хто його охороняє, той і заробляє. Якщо а там хто стоїть? Там стоїть? А хто на стоїть? Різних проходах різне, по-різному буває. На одних проходах суто військові підрозділи, так. На інших проходах змішані, там, наприклад, військові з СБУ, так. Військові з прикордонниками, отже, прикордонники з фіскалами. Отже, це все хто кришують. Стоїть, той заробляє. Це все кришують прикордонники, СБУ, військові. Янголів немає. Все зрозуміло. Надя, до вас питання. Подивимося.
Бачите, які прекрасні відповіді. Янголів немає, ми навіть, знаєте, не повинні навіть надіятися, що в цих органах є янголи. Подивимося на проблему американської зброї. Є точно? Звісно, з якими ви дружите? Так. Зрозуміло. Є подивимося на проблему американської зброї з іншого кута. Будь-яка зброя США без політичної волі українського керівництва його використовувати – це пустишка, так? Про що ви сьогодні говорили? Тобто у президента є політична воля використовувати американську зброю на Донбасі. Як ви думаєте, якщо ми її отримуємо, якщо ми її просимо, значить ми плануємо її там використовувати чи ні? Перше, прикро, що політики, урядовці говорять в студії про те, що контрабанда є, янголів немає, є корумповані підрозділи, ті, які повинні бути святими і захищати, да, Україну. І нічого не можемо з цим зробити, щоб це явище припинити. І не тільки той, хто бере, на, як ви кажете, на шлагбаумі стоїть, він ще ділиться з тим, аж до верху доходить. А що робити? Повернути вищу міру чи що робити? Скажіть, мені простіше відповісти на те запитання, яке ви перше поставили. Щодо політичної волі і застосування зброї. Нам дійсно потрібно більше зброї оборонного характеру. Ми можемо, в нас зараз поставлено в Україні, скажімо, ставка на броньовану техніку. Непогано, вона повинна бути, але танк розрахований в бою на 3 хвилини, людина, десантник, на 40 хвилин. Це так, скажімо, в різних статутах, по-різному підрахунок ведення бою в тактиці, стратегії, в оперативному мистецтві. Якщо у нас не буде авіації, якщо у нас не буде артилерії, якщо у нас не буде ракет, я вже не говорю про ядерну зброю, якщо у нас не буде ППО захисту, то нам буде важче вистояти в тій же обороні. І політична воля на застосування не обов'язково. Це торги. Це торги для того самого залякування, щоб затягувати холодну війну. А для цього політична воля точно є. Якщо Америка дає, Порошенко отримує летальну зброю, вона буде стояти. Але проблема в тому, чи дасть нам хтось ППО, таке, яке нам потрібно. Для того, щоб коли піде артилерія, коли почне Росія крити крилатими ракетами, а потім утюжити ковровими бомбардувальниками, чи буде у нас захист? Тому що продати це добре, вони хочуть продати. Надя, то про який військовий шлях може йти мова? Відповідь тут для чого летальна зброя, якщо військового шляху не буде? Суто оборонна. А я і вас оборонна. Пане Георгій, пане Георгій, зараз вас ще щось питаю, не про військовий шлях. Війна з Росією не припиняється. Це так? А? Так. Так само, як і торгівля з Росією не припиняється. За останній рік вона навіть зросла на 21%. Це офіційні дані Держстату. Росія – головний ринок збуту для українських підприємств. Ви самі це говорили. Туди ми продаємо хімічну продукцію, метал, машини, труби та котли. Чому торгівля з Росією, з агресором, триває і досі? Давайте якось так вирішати, чи хрестик, чи ще щось, так? Ну, по-перше, я категорично... Давайте подивимося на інфографіку. Бачите, Росія в нас на першому місці. Да, за обсягом. Так? За обсягом. От, розумієте, от, це таке лицемірство. Там Ані Лорак не можна співати в Росії, а торгувати з Росією чому? Можна. Можна і співати, хай собі там і співає. Зрозуміло. Питання в тому, що я, наприклад, категорично проти... А наші посадовці, які торгують, теж хай там співають? Ну, ми вже з'ясували, я проти того, щоб наші посадовці торгували. Вони взагалі не мають права бізнесом займатися. Я категорично проти того, щоб держава в вигляді адміністративних структур втручалась в ринкові відносини. Це по-перше. А якщо війна? Це по-перше. По-друге, перш ніж оголошувати зведені цифри, треба було постатейно подивитись, на чому саме зростає обсяг торгівлі. На кожному підприємстві працює величезна кількість наших співгромадян. Я за те, щоб припинити торгівлі з Росією, а хоча б мінімізувати до критично необхідного рівня, виважено сказав. Але я не наважусь дати відповідь, а що робити з тими нашими громадянами, які, скільки там, 1,5-2-3 мільйони їздять в Росію на заробітки. Я емоційно це не сприймаю, але як державний посадовець я не можу не враховувати
наявність таких людей і їхніх родин. Ну, є ж позиція окремого громадянина і є позиція держави. Це різні речі. Добре. Якщо взяти підприємство, на якому працює 5 тисяч працівників, ринок збуту в Росії продукції. Відповідь зрозуміла. Зараз по одному запитанню з двох секторів. Пані Марино, ви сьогодні цілий вечір мовчите. Я думаю, що настала вам черга задати запитання. Про вибори можна. Доброго вечора. Пані Надія, я вам хочу як народному депутату задати питання. Чи відомо вам, скільки народних депутатів України ознайомилися зі звітом, який надала Генеральна прокуратура за наслідками розслідування справи в Іловайську? І які висновки там зроблені? І чи погоджуєтесь ви, як народний депутат, чи ви читали цей висновок? Там багато речей є закритих, таємно. Чи погоджуєтесь ви з тими висновками? Прошу відповідь. Мені невідомо, скільки народних депутатів ознайомилися з цим звітом. Я з ним не знайомилася в офіційній канцелярії, але я з ним знайомилася, спілкуючися з тими людьми, які були учасниками, які були дотичними до розслідування. І, ви знаєте, є дуже болючі питання, на які, напевно, відповідь чесну дасть і правдиву, тільки історія. Я знаю, що там написано. Я не погоджуюся з усім, але я розумію, що ми не побачимо рішення, по-перше, яке б задовільнило українців в цілому, взагалі, виходу з цього питання. Тому що біль втрат, вона набагато більша за будь-які пояснення і навіть будь-які покарання. І чи зможемо ми в майбутньому уникнути таких боїв і так побудованих боїв? Я сподіваюся, що хоча б цей звіт для цього дасть корисний результат. Але для цього потрібно дійсно було розвивати політику України давно в вірному напрямку. Давно треба було реформувати армію. Я не кажу звільнити всіх професіоналів, але я скажу, що давати можливість молодим командирам, талановитим, приходити раніше, ніж засиділися генерали в своїх кріслах. І в нас один, хто розумний, може залишитися капітаном до пенсії, а хтось може швидко доскакати до генерала, в залежності від того, хто зверху в нього кришує. Питання до пана Туки від команди опонентів. Прошу. Від нас? Прошу, прошу, так. Є у вас питання? Щербина Сергій. У мене к вам така ремарка, яку би я хотів, щоб ви прокоментували. Коли ви говорите о том, що всі різні кришують контрабанду, я вам напомню, як на Закарпатті, на западній границі, ловили сигареты фабрики «Хамадей», которая находится на оккупированной территории. Как известно, она производит контрафактные сигареты. В чем заработок? Заработок простой. Самые дорогие сигареты в Украине стоят 1 евро. В Евросоюзе они стоят там, соответственно, 4, 5, 6, 7. 15 центов. И так далее. А фабрика «Хамадей» производила сигареты по 3 рубля за мешок, да? Которые проезжали блокпосты, проезжали всю территорию Украины, проїжджали українську границю з цієї сторони і проїжджали на територію Євросоюзу. Чому ви говорите в минулому часі? І зараз проїжджаю. Ну, я просто знаю ті факти, коли їх ловили, я о них говорю. Тобто, це взагалі, по-моєму, транснаціональна корпорація, на самом деле, да? Тобто, це вже не вопрос даже кришування определенної. Ну, вона ж не може діяти без якогось центру. Хто-то ж з цього всього отримує? Так, абсолютно згоден. Ну, якби я знав, хто, повірте, я б пішов до Генеральної прокуратури або б до Василя Грицака. А вам не цікаво? От скажіть, чесно по-чоловічки, вам не цікаво? Так, прошу, Марино. Знаєте, тут настільки конспірології дуже багато. Так при чому конспірології? Ну, це ж конкретні факти, я вам сказав. Я можу показати, ви можете в інтернеті подивитись мої особисті фото, коли я спалив машину «Хамадея». Оце факт. А що хтось заробляє? Звісно, заробляє. Сергій, а ви можете сказати, хто заробляє? Ні, не можу, я не знаю. От я не можу, я цього не знаю. От бачите, ви не знаєте, замміністра не знає. Ми це розуміємо. А фактів, з якими можна було б іти до прокуратури, до НАБУ, до СБУ, ну, у нас з вами їх немає. Перш ніж задати запитання пану Тукі, я хочу відповісти Надії Савченко. Із більш ніж 400 народних депутатів України прочитало звіт Генеральної прокуратури 5 чоловік. 5.
Це вам про відповідальність влади і про те, як вона розуміє те, що сталося під час трагедії у Іловайську. І про те, кого притягнуть в кінці кінців до тієї відповідальності. А йдеться там про три факти. Спочатку говорять, що основними фактами недисциплінованість солдат була, дезертирство масове солдат, неузгодженість дій солдатів. І тільки третім пунктом – помилкові дії окремих відповідальних осіб, які керували операцією. Вам зрозуміло, люди, про що йдеться взагалі? Але там і прізвищ не було, мені здається. Ну, прізвищ там немає. А я хочу вам, пане Тука, задати, все-таки, от ми з вами не перший раз зустрічаємося на різних політичних шоу, і ви завжди так активно розповідаєте про все. Я хочу запитати, от скажіть нам відверто, чесно, ви взагалі розумієте, у держави є стратегія війни і стратегія досягнення миру? От ви у цьому питанні варитесь уже більше трьох років. Вам вже другий раз сьогодні задають це запитання, пане Георгію. Другий раз. Справа в тому, що ви не гірше за мене знаєте, що у нас існує різні гілки влади. Зараз я працюю в виконавчій гілці влади в Кабінеті міністрів. З мого власного досвіду я можу сказати, що існують різні точки зору на ці процеси. Пане Георгію, у нас є стратегія чи ні? Є чи нема у влади стратегія війни, стратегія миру? Що, де ви працюєте, ми, в принципі, знаємо. Ну, якби всі тут, це ж не секрет. Так є стратегія. Я не можу відповідати, наприклад, за президента країни. Я не можу відповідати за Радбе. Скажіть тільки, вона є чи її немає? У мене її немає. А у президента? А звідки я знаю? Ну, я ж сказав, що... Ну, ви ж не уряд. Так, уряд, а не адміністрація президента. Розуміло. Вона, можливо, вона є, але вона дуже таємнича, ніхто про неї не знає, навіть члени уряду. Прошу, команду опонентів, питання до пані Савченко, і тоді ми будемо підводити підсумки цього раунду. Прошу. Пане Надія, скажіть, будь ласка, якби у вас була така можливість, як би ви вирішили конфлікт на Донбасі? Перше, потрібно шукати нестандартних підходів. Якщо ми відштовхуємося від того, що Україна єдина, а вона єдина, то треба відкидати істерію, тому що експерт правильно зауважив, що спочатку говорить про одне, а потім президент, коли такі страшні навчання Росія проводить збоку, їде за кордон, забравши з собою начальника Генерального штабу, так же? То, в принципі, ми залишаємо країну обезглавленою, будь ласка, наступайте, беріть голими руками, а саме головне, потім в черговому звіті напишуть, що нікого не було, не ба кому відповідати. Тому відмовляємося від стандартних методів, проводимо президентські вибори на Донбасі включно. Неважливо, під автоматами чи не під автоматами. Важливо те, що якщо Росія все одно хоче впихнути назад Донбас, то таким способом, навіть коли там буде контроль, або не буде контролю, ще років 10, там буде дотримуватися думка трохи інша, ніж в більшості території України. І люди централізують свої зусилля на одній людині. Звичайно, вони не наберуть переважної кількості голосів для того, щоб обрати свого кандидата. Я маю на увазі окуповані території. Але вони покажуть президенту, якого вибере вся Україна, не окупована, вектор. Яку думку треба враховувати. І якщо врешті-решт ми отримаємо мудрого президента, а не баригу, не зека, там, не злочинця, якщо ми не отримаємо врешті-решт популістів, то, або хабарників і олігархів, то, може, врешті-решт знайдеться людина, яка хоча б принаймні захоче зробити так, щоб не було такої страшної ситуації, як зараз, коли ви задаєте запитання, що влада робить, а ті, хто при владі, говорять, я не знаю, а що робить президент, я теж не знаю. Влада не діє як одне ціле. Як тоді може Україна бути цілою? Дякую. Дякую. Дивимося, дивимося, команда зліва 63% отримала підтримки, команда справа 37%. Кінець другого раунду, і я запрошую сюди Христину Панасюк. В третьому раунді буде слово народу, експертам і журналістам. Дякую. Нам уже немає? Так. Thank you.
якийсь перспективний план там є ще? Я не знаю. Життя, яку заплатили, закрились очі навіки, за країну мило, а дома мати слізьми тіло його омила. Омили, сину, чому мене ти покинув? Вибач, так потрібно, я долю свою сам вибрав. Тисячі людей, сотні ж наших смертей, ця біль застула в серці і не покине мене. Чому не можна відкликати вбивств назад? Чому не можна час повернути назад? Я зневажаю тих, хто винен у цьому всьому. Бере такий страх біль, що навертається сльози. Ми це зробили. Кайдани порвали, відбили Україну. Винні зализують рани. Білі лебеді з перебитими крильми. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ми свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми. Запаливши тисячі сердець, ми свої не вберегли. Шоу «Країни народ проти» на національному телеканалі ЗІК.
Тема нашої програми – «Кров людська не водиться. Хто зупинить війну?». Я на початку програми вже вам казала, що наша програма особлива. Унікальність нашого ток-шоу в тому, що на кожну програму до нас приїжджають люди з окупованих територій. Сьогодні ми можемо їх почути. Ми змінили голос, сховали обличчя, щоб не наражати цих людей на небезпеку. І зараз їм слово. Прошу. До 2014 года мы жили более-менее стабильно, и даже финансово было очень даже неплохо. Вот. Но все это прервалось, и мой муж потерял работу, получается, первые полгода. И нам нечего было есть, ну, в общем, половина месяца хватало там на что-то, а остальные половина у нас ничего не было. Дети умирали на остановках от осколков, и мы смотрели по новостям и видели их, ну, как бы трупы. Особенно печально, когда почему-то я перестала мочь ездить домой. Почему-то какой-то пост, почему-то я должна за это заплатить деньги, почему-то это стоит как поехать в Крым отдыхать. Непонятно. Вот. Так что стало намного хуже. Продукция вся там, практически вся российская. Поэтому есть там, ну, продукты просто плохого качества. Первые недели войны я боялась выйти из дому, потому что я была уверена, что я больше не вернусь домой. А потом я, ну, переборола этот страх. Вот. И потом мы к этому привыкли. Так что приготовить, покушать под звуки града – это нормальное явление. Кому я здесь нужен, на Украине? То есть я здесь вижу, что и не только я, и все люди, которые приехали, мы, знаете, как Высоцкий говорил, мы в Париже нужны, как в русской бане, лыжи. То есть мы на Украине нужны вот так вот же, как в Париже при советской власти. Поэтому здесь, что здесь? Значит, здесь дают какие-то подачки. То есть и там дают подачки, кому-то кашу дают, кому-то масло дают, кому-то по 10 килограмм. Здесь эти 400 гривен, за которыми в Донецкой области нужно выстраивать, людей выстраивать за, то за пенсионными карточками, то еще за что-то. То есть они должны ехать с одного города в другой, стоять в очередях за что? За копейки за эти? То есть отношение к людям и в Донецке, и в Украине такое, что люди никому не нужны. Я хочу підкреслити, що ці люди, які тільки що говорили з екрану, зараз знаходяться в цьому залі, і вони чули от те, що вони розказували. І ви можете бути абсолютно впевнені, вони зараз тут знаходяться. А зараз я передаю мікрофон і слово народу, який знаходиться в залі. Ну, почнемо з сектора зліва. Прошу. Я прошу модераторів підійти, бажаючи задати питання. Так, прошу. Я бачу, модератори. Я із города Славянська. Так. Кому ви задаєте зараз питання? Я задаю вопрос или правительству, членам правительства, или Верховной Рады. Я дитя войны. Имею 62 года медицинского стажа. Пан Тук, у нас тільки один член уряду, прошу до бар'єру. Сюди. Пан Тук, пожалуйста. Имею 62 года медицинского стажа. Бывший узник концлагеря. С меня сняты, не знаю кем, правительством или Верховной Радой, сняты как дитя войны льготы. Я раньше получал хоть 25%. Будет ли подниматься этот вопрос на Верховной Раде или правительстве? Питание зрозуміло, прошу. Скоріше за все, це льготи, якщо я не помиляюсь, ці пільги, вони були відмінені в 2014 році. Так?
Я зараз не готовий сказати, чи то постановою Кабінету міністрів, чи постановою Верховної Ради, змінами до закону Верховної Ради. Як людина, я вважаю, це несправедливо. Дякую. Прошу, ще одне запитання. Я хотів би задати питання нашому представнику Генштабу. Прошу. Скажіть, будь ласка, до початку бойових дій Україна більше 20 років не мала конфліктів на своїй території. Представники нашого генерального штабу мають на своїх грудях дуже багато відзнак і планок, які про це показують. У мене питання. Скажіть, будь ласка, завжди було історично так склалося, що офіцери, які не виконали покладені на них державою вимоги, ну, пускали собі кулю в лоб. Я не бачу масового розстрілу офіцерів, самого розстрілу. Але хоча б звільніть місце, де тих молодих пацанів, які зробили собі геройські вчинки під час боїв, а не, вибачте, обгадюйте отих добровольців і дайте їм дорогу, тому що вони себе зробили під час війни. Вони питання зупинили зрозуміли. Російську агресію і російську армію, яка в рази перевищувала як якісно зброєю, так і потенціалом. А ви сиділи і ховалися по київським кабінетам. Ну, я хочу сказати, що якщо ви персонально до мене, то тут багато що треба казати, але я буду намагатися відповісти по таким системним питанням, які ви піднімаєте. Після незалежності з 91-го року, коли пройшла, до речі, це не тільки військова оцінка і аналіз небезпек, а на державному рівні це вирішується, то було визначено, що з боку Російської Федерації у нас є велика небезпека. На північно-східному напряму був сформований цілий округ по-старому чи оперативне командування, штаб якого розташовувався в Чернігові. Але в зв'язку з тим, що Росія дуже наполегливо працювала, і в нашому уряді силових структурах, і в нашому уряді силових структурах були поставлені люди, чи з дозвілу Росії, чи взагалі проросійки, чи, наприклад, голова СБУ навчався в ФСБ і таке інше, то цей округ був розформований. Частини, які у нас були розташовані з півночі на сході, були розформовані в зв'язку з тим, і в усіх силових структурах все, що було проти Російської Федерації, було розформовано. Тобто це питання не тільки і не стільки військових, а багато яких структур, починаючи з законодавчого рівня, уряду і таке інше. Стосовно військовослужбовців і добробатів... Все, от цього мали починати стосовно військовослужбовців. Ні, стоп, я сам визначаю, питання було задане, тому я відповідав по тому, як було задане питання. Дякую, пане Романенко. Прошу питання з правого сектору. Тільки говоріть, будь ласка, до кого ваші питання? Прошу, модератори. Наталя, місто Вінниця. Хотіла запитати Станичук Марину і експерта Максима, здається. У мене таке питання. От ми тільки що говорили про дві дати в нас крутилося. 2014 рік і 2017. Дійсно, з 2014 року ми пережили всі. Українські люди і влада, не влада, народ, біль, сльози і травми. Ну, це ми всі на собі відчули. У мене таке питання, і я хотіла б отримати конкретну відповідь. Які речі можна було зробити у 2014 році, щоб ми зараз оцю тему не піднімали? Це перше питання. І друге питання. Сьогодні 2017. Мені більше подобається слово «мир». І мені дійсно сподобалося те, що сьогодні пішла мова про стратегію миру. Я її теж не почула, як і всі люди, і всі... Чому ваше запитання? Моє питання. Будь ласка, скажіть, будь ласка, три конкретних дії, які сьогодні можна зробити в 2017 році, щоб почався мир? Оце моє конкретне питання. Три конкретних дії, будь ласка.
Марина, прошу до бар'єру дуже коротко. Я відповім вам спочатку на те питання, що не було зроблено в 2014 році. В 2014 році не була війна, названа в Україні війною. Не було запроваджено воєнного стану хоча б на окремій території України, яка би дала можливість, в принципі, організувати всю державу на відсіч ворогу. Оце головне. З того часу відсутня політична воля для утворення реальної стратегії миру насправді. Але й у війні ми не ведемо не маємо тієї стратегії, яку ми говоримо. Ви сьогодні цитували президента, так я вам скажу, що по питанню миротворців, 14-й рік, він каже, нам не потрібні ніякі миротворці. 15-й рік, кажуть, що рішення РНБО, звертаємося до ООН, нам потрібні миротворці. В кінці, це навесні 15-го, в кінці 15-го Клімкін виступає в ООН, на трибуні ООН і каже, ООН, давайте з вашої ініціативи будемо запроваджувати місію. До сих пір ведуться спори впродовж 3 років, яку місію нам потрібно. Немає стратегії. Що треба робити сьогодні? Абсолютно очевидно, що мінський план зайшов в глухий кут. Це невиконуване завдання, яке сьогодні поставлено перед Україною. Не виконує, треба правду говорити, не виконує ні Росія, ні Україна відповідних зобов'язань, які взяли обидві сторони. Тому потрібен серйозний переформат мінського чи нормандського формату для утворення нової групи, нових людей і нових питань, які мають лежати в основі миру. Дякуємо. Ще одне запитання з сектору справи. Ще одне запитання, прошу. Добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна і всі, хто присутні. Дякуємо, Наталю, що ви запровадили таку програму цікаву. Особливо сьогодні питання дуже болючі, які стосувалися, мабуть, кожну сім'ю. Це загибель наших солдатів, полонені. Я хочу поставити запитання пану Туки. Ну, можливо, Надія підключиться до цього, вона також була в полоні. Мене цікавить питання, і не тільки мене, я передаю це питання від цієї громади, де я проживаю. Миколаївська область. Просять дізнатися, до яких пір у нас буде всупереч, у нас є така в Україні приказка, за одного битого 7 небитих дають. А в нас виходить так, що за одного невинного віддають 7 винних росіян, які в нас, насправді, в Україні скоюють злочини, і їх міняють на одних. Уточніть, до кого запитання, тому що вийшло двоє. І до Туки, і до Надії, будь ласка. А, до них. Все, зрозуміло. Дякую. Прошу. З моєї точки зору, я прихильник концепції всіх на всіх. Скільки б у нас не було затриманих, наші хлопці дорожчі, ніж ціле стадо тих сепарів. Якби... Судити треба, не відпускати, пане Туко. Я з вами згоден. Механізм обміну саме таким чином і здійснюється. Спочатку їх засуджують, а потім указом президента їх звільняють. Вибачте, ну мінські перемовини... Якщо вже по-справді, треба назвати мінськими теревенями. 3 роки вони тривають, люди гинуть. Я перепрошую, у вас є інша пропозиція? Є. Яка? Яка? Ви самі її знаєте. Ну яка? Ви не вводите цих миротворців на Україну. Ну яка? Назвіть конкретну пропозицію. Воювати? Припинити. Ідіть і воюйте. Мій син по другому колу там зараз. Тоді, вибачте, назвіть мені, скільки синів чиновників загинуло. Я не знаю, я про себе, за себе відповідаю. Зробіть висновок, скільки загинуло простих людей синів і скільки ваших синів. Надія, ваша відповідь. Дякую. Ви зараз говорите правильні речі, ви говорите, що потрібен мир, так, потрібно припинити війну. Але ви говорите про те, що злочинців треба судити. Ви розумієте, їх судять, формально їх судять судом. Залежить від того, чи хочете ви, щоб вони відбували покарання, напевно, хочете. Ну, ви знаєте, треба вибирати один із двох шляхів і чесний для себе. Або, як Сталін, сказати, що генералів на солдат не міняють, і відмовитися від наших хлопців, і тоді наступати. Або якщо ми хочемо забрати наших хлопців, а зараз, може, хтось про це і не знає в цій студії, може, взагалі мало хто в Україні знає, бо ЗМІ зазвичай те висвітлюють. Але була акція матерів, чиї діти в полоні. От вам би варто було з ними поговорити. Ви знаєте, вони готові віддати і чорта, вони готові віддати душу, вони готові себе віддати в полон, аби тільки їхні діти повернулися. Треба визначитися. Нам не віддадуть наших людей. І навіть якщо ми підемо звільняти їх силою, їх уб'ють швидше, ніж ми їх звільнимо.
Я знаю, який шлях я пройшла. Я знаю, як це може спрацювати і в іншому ракурсі не працює. Ізраїльська армія міняє одного на тисячу. У нас ще є один гість. На двох бюрах. Це спеціальний наш гість, який прибув до студії вже, як коли програма йшла. Це старший науковий співробітник Інституту Катана США Андрій Іларіонов. Багато хто в цій студії його знає. Андрій Ніколаєвич, прошу к бар'єру. У мене к вам такий вопрос. 5 сентября Путін розпорядився подати Совет безопасности ООН проект рішення о вводі на Донбас миротворцем. Хоча два предыдущих года он эту идею отбрасывал. Как вы думаете, почему он передумал? Я думаю, что у него, значит, возникла идея, или ему подсказали какую-то идею, которую он может использовать для того, чтобы усилить свои позиции. И, возможно, один из вариантов – это если Украина согласится на какой-то такой вариант, и Запад согласится, то таким образом он может выступить перед общественным, мировым общественным мнением в качестве человека, который якобы решил российско-украинские проблемы. И тогда он попытается создать перед Западом впечатление, что проблем больше нет, можно нормализовать отношения. Но у меня вторичный будет вопрос. А я не только 5 сентября увидел, что Путин сделал предложение, но увидел встречное предложение украинских властей. И мне непонятно, с чем украинские власти выступили, предложили. Вот пани Марина сказала, задает вопрос, а в чем стратегия? Я бы продолжил бы этот вопрос. А в чем стратегия украинских властей, когда они соглашаются на вот этих миротворцев? Каким образом вот это предложение помогает решить вопрос либо остановки войны, либо возвращения Донбасса? Мне это непонятно. Я хотел бы спросить, а что у нас, миротворцы только в Донбассе? А почему нет предложений о миротворцах в Крыму? Там нет украинских граждан? Там не арестовывают? Там не выкрадают? Там не убивают? Почему нет предложений о том, чтобы вводить миротворцев, которые бы защищали украинских граждан в Крыму? Почему украинские власти так селективно подходят? В Донбасс да, а в Крым нет. У меня следующий вопрос. А если посмотреть о предложении, предложение по миротворцам, так называемым миротворцам, они же не миротворцы. Там же четко сказано, это лица, которые направлены для охраны мониторинговой миссии. Это предложение, это предложение Путина, да, которое отвергается Украина. Совершенно верно, да. Но есть ли ответ, те предложения с украинской стороны? Нет. Есть ли это изменение? Нет. Никакого этого нет. Ни проекта резолюции нет за три года, ничего и в этом нет. Ничего нету. И в этом нету. А посмотрим даже вот эти Минские соглашения, которые давно зашли в тупик. Собственно, мы и сказали три года тому назад, когда были первый Минск, Минск второй, что они не могут дать никакого результата. Но даже с точки зрения Минска, там четко сказано, украинские войска должны выйти на международно признанную украинско-российскую границу. Каким образом вот эти миротворцы, какими бы они ни были, помогают решить эту задачу? Я просто не понимаю. И если эти так называемые миротворцы будут защищать мониторинговую миссию, а будут ли они защищать граждан Украины, находящихся на оккупированных территориях? Там нет ничего про это. А будут ли они защищать линию разграничения? Нет, про это ничего. А если мы посмотрим еще на историю миротворцев, настоящих миротворцев, а не на защитников мониторинговой миссии, мы что, забыли о том, как некоторые миротворцы вели себя в Югославии? Когда подходили сербы и бросали босняков, и босняков устраивали геноцид, и миротворцы уходили. Кто за это будет нести ответственность? А как миротворцы вели себя в Руанде, когда там был осуществлялся геноцид? Прежде чем принимать такие решения, надо понимать, кто несет ответственность. И в том числе, прежде всего, ответственность за жизнь, за здоровье, за имущество украинских граждан, находящихся на территории Украины. Спасибо большое, Андрей Николаевич. Спасибо, друзья мои. Сейчас я дам слово, только попрошу очень быстро, да, вот для заключительных каких-то реплик или вопросов нашим журналистам-экспертам, которые здесь находятся. Давайте прямо начнем с Бутусова, с Сергея и так далее, и потом в этот сектор. Прошу вас, только очень коротко попрошу. Я думаю, что мы много очень сегодня мы торкалися багатьох тем. Я думаю, що якщо казати про останню, я хотів би просто підсумувати, що політика не завжди є процесом, який дає відповіді сьогодні.
Дискусія про миротворців потрібна Україні з багатьох питань. По-перше, це переговорний процес, який ініціює не сама Україна. Юрій, виходьте сюди, будемо виходити, щоб вас бачили всі. Я просто хочу сказати, що є питання, які вирішує не одна Україна в цій війні. У нас є наші партнери, є західні союзники, і це не одноосібна позиція когось в Києві, хто сидить і вирішує, яким чином вводити миротворців. Це поки що дискусійне питання. На мій погляд, миротворці, насправді, ця дискусія необхідна. І все залежить, ну, і, можливо, вони навіть нам будуть насправді дуже придатні. Тому що, якщо ми подивимось на сценарій звільнення сербської країни армії Хорватії, то, насправді, миротворчі сили там дуже сприяли. Насправді, хорватським військам у звільненні, швидкому звільненні, з малою кров'ю такої великої території. Я особисто вважаю, що для військової операції наявність миротворчих сил або навіть озброєної охорони для місії ОБСЄ, яка б знаходилась на кордонах між Росією і Україною, для звільнення військовим шляхом Україною цих окупованих територій, це насправді було б дуже корисно і це була б сприятливий фактор для нас. Дякую, дякую. Прошу, Сергію. Теж дуже коротко. Я сейчас попробую ответить на вопрос, который поставил Андрей Николаевич. Зачем это нужно Украине? К сожалению, своего предположения я страшусь. Потому что все больше мне кажется, что Украина говорит о миротворцах по одной простой причине. Когда летом ввели безвизовый режим, абсолютно точно знаю это, президент Петр Порошенко планировал с этим лозунгом идти на президентские выборы. Но померили социологию и поняли, что это не сработало. Я очень боюсь, что эта идея превратится просто в политическую технологию для похода Порошенко на президентские выборы в качестве президента-миротворца. Где здесь интерес Украины, где здесь интерес освобождения оккупированных территорий, я не до конца понимаю, потому что, на мой взгляд, ведение миротворческих миссий законсервирует эту ситуацию на долгие-долгие годы. Дякую, дякую, Романе. Швиденько, Романе. Я, к сожалению, сегодня не увидел предметного разговора по вопросам летального вооружения, ввода миротворцев, потому что нюансов очень много. Сейчас вот у нас был большой эксперимент, вот кто вышел в финал, кто победил, вот кто говорил просто, ясно, какие-то популярные вещи, тот и выиграл, да? Но все гораздо сложнее. Так это в реальном мире не бывает. Все гораздо сложнее. Если с летальным вооружением все более-менее понятно, мы таким образом повышаем цену агрессии России. Возможно, она все еще возможна, да? Чем больше мы вооружены, тем меньше шансов, что Россия нападет. Для нее цена будет выше. То с миротворцами все гораздо сложнее. Эту историю можно повернуть как в пользу того, что Украина вернет эти территории на своих условиях. Я слышал то, что говорили представители оккупированных территорий, можно им дико сопереживать, все мы, я думаю, дико сопереживаем, но так, как было раньше, уже не будет. Не будет, к сожалению. Но мы можем вернуть на своих условиях и начать восстанавливать хоть как-то эти территории, но если ситуация повернется по-другому, если миротворцы будут введены на условиях Путина, то мы получим не две на своей территории, две пробоины в нашем шатком корабле. И вот, к сожалению, вот этих вот нюансов этой дискуссии я сегодня не услышал. А так, всем спасибо. Мы как раз про это и говорили, пан Ларионов про это говорил. Олег Жданов, прошу. Ну, мы сегодня много поговорили о разных вещах. Ну, скажу так, что действительно смешивать тему летального вооружения и миротворцев – это два абсолютно противоположных вопроса. Мы говорили про две події, які були цього тижня, розумієте? Ну, даже сама формулировка вопроса «летальное оружие, миротворческая миссия» – это две противоположные вещи. Летальное оружие – это война, миротворческая миссия – это попытка мира. Вопрос вот в чем. Летальное оружие не наш вопрос, это политический вопрос, который будет решать Россия и Соединенные Штаты напрямую в тех переговорах, которые они ведут на уровне переговорщиков. Вопрос миротворческой миссии всегда суть кроется в деталях. Вопрос в мандате. Какой мандат мы сможем получить, такова миссия и будет. Но для того, чтобы начала работать ООН, надо хотя бы купить лотерейный билет. Надо написать хотя бы один проект резолюции ООН, чтобы запустился механизм. Что касается, это глобальные вопросы, которых мы сегодня коснулись. Но я хотел бы вернуться к внутренним вопросам, к нашей власти. Уровень компетентности
и уровень системности в работе. Только коротко, еще. Два слова. Вот мы там говорим, что надо не системные методы, вот Надежда Савченко сказала, применять. Вы сначала в системе наведите порядок. Нестандартные, не системные, а нестандартные. Вы сначала в стандарте наведите порядок. Концепция безопасности и обороны страны строится на самой концепции, на военной доктрине, на программе развития и реформирования вооруженных сил. Она утверждена. Правильно. Военная доктрина принята в 2015 году. Она старая, в которую были внесены изменения. Концепция безопасности принята в 2016 году. По идее, комитет должен был заставить генеральный штаб переписать доктрину по новой. И сегодня мы 4-й год войны. Назовите мне хотя бы один программный документ реформирования вооруженных сил. Назовите мне хотя бы одну государственную программу перевооружения армии. Его не существует. Так вот, вы разберитесь сначала в стандартных методах управления и начните их применять. А потом уже будем думать об остальном. Дякую. Петре, прошу. Мальчиков для дітей. Теж дуже коротко, я попрошу вас. Я намагатимуся. Власне, що вразило сьогоднішній дискусії? Це виступи представників законодавчої влади, виконавчої влади і їхня культивація своєї безвідповідальності в ранг релігії. Тому що представники законодавчої влади критикують популізм і дії виконавчої влади, представник Кабінету міністрів розписується в своїй безвідповідальності. Також вразило, що представник, професійний штабіст чи представник Генштабу, перевалюючи відповідальність з тих, хто планував, говорячи про страшну трагедію Іловайська. Перше місце, що винні всі добробати, їх недисциплінованість і таке інше. До речі, ті хлопці, які там в більшості і залишились. А ми сьогодні не почули, хто розробляв, чи поніс хтось кримінальну відповідальність, хто розробляв цю операцію. До речі, ніхто не сказав, що мають понести таку саму відповідальність представники штабу, хто оголосили про зелений коридор виход з Іловайську. Далі. Неприємно вразило так само, що представник Кабінету міністрів, звертаючись до жіночки, запропонував іти на війну, якщо вона хоче там воювати. Це, розумієте, справа в тому, що війна перемовинами не закінчується жодна. Війна має закінчуватись перемогою. Відповідно, що ми бачимо? Це якийсь політичний оксюморон? Чи потрібна українцям така влада, яка політично імпотентна? Ні, це вже питання очевидне, їх треба змінювати. Дякую, Петре. Ну, ще один. Да. Ну, прошу, Володимире, давайте. Тільки дуже коротко. Я також був у полоні, я був в Іловайську, був у полоні спочатку у росіян, а потім у так званій Республіці ДНР. Я скажу вам більше, ми на нижчому рівні, ми з ними спілкуємося. І ми розмовляємо, як поміняти наших хлопців. Ми розмовляємо, як передати якісь медикаменти туди, якісь теплі речі, інше, і ми спілкуємося. Чому нам потрібні миротворці? Ну, я розумію так, ось Романа Безсмертного хочу підтримати. Значить, я розумію так, що ми в Україні маємо сформувати свій миротворчий контингент, як він сказав. Туди мають війти Рінат Ахметов, Таїсія Повалій, Валентин Ландник, значить, можу я війти, мене другий раз в полон не візьмуть, Зоряний Шкіряк, їх двоє ж тепер, да, вони війдуть туди. І ми можемо це, кстати, футболісти Донецького Шахтаря, українські, які зараз вже не задіяні, ну, які вже ветерани, так? Може війти туди, наприклад, Сергій Бубка, тому що спорт – це мир, так? Він же ж з Донецька, Сергій Бубка. І ми можемо поїхати в Донецьк з ними поспілкуватися. Оце, що касається миротворців. Що касається летальної зброї, я ще раз підкреслюю. Я 46 років бігав з противотанковим комплексом, який 26 кілограм, і навчав молодих хлопців. Вашен мені був бронежилет і каска. Я не думав, що мені в 46 років це прийдеться робити. Розумієте? Я однозначно виступаю за те, і наша оборонна промисловість, вона не встигне так швидко випустити ці стугни і таке все інше. Тим більше такі, які там директора. Мене ж директором не поставлять, зрозуміло, на це підприємство, хоча в мене вища освіта, я соображаю. То я за те виступаю, що треба зараз брати ці джевеліни, тому що не, як ви сказали, це Росія там щось там, Росія. Тому що це життя українських солдат, перш за все. Ми маємо думати про українських солдат, не про Росію. Ми про Росію не маємо думати взагалі. Це точно. Дякую всім. Ну що ж, ще хвилина для заключного слова.
Дякую. От давайте ще дамо, хочемо, пані Марина, прошу. Тільки дуже скоро і все це віддам. Да. Я зовсім коротко. Я хочу... Ви запитали, чому Путін? Скажу, 22 серпня наш президент презентував, будучи на Луганську, сказав, що він презентує на Генеральній асамблеї ООН ініціативу по миротворчій місії. От тому 5 вересня Путін і подав відповідний проєкт. І тому вже 8-го ми мали йти за ними, уже за ініціативою Росії, вирішувати. Є три речі, які треба, от ваша передача зараз відзеркалила дуже чітко. Є три речі, які нам треба усвідомити всім в державі. Перше, не можна жити подвійними стандартами. На жаль, наша влада живе подвійними стандартами. У Америці каже, не треба нам ці джевеліни всередині в країни. Що ви чуєте? Дадуть джевеліни. Тут це перше. Друге. Немає в країні стратегії ні ведення війни, ні стратегії встановлення стабільного миру. Цю ситуацію треба міняти. І третя річ, яку також треба міняти обов'язково, яку ваша передача відзеркалила. Досить брехати. Треба мати політичну волю і рухатися вперед. Досить брехати своєму народові. Дякую, дякую. І перед тим, як я дам слово Максу Бужанському, уже заключне, я хочу, щоб ми ще раз проголосували. І так, шановна аудиторія, шановне панство, миротворці ООН та американська зброя сприятимуть на сході України. Перше, звільненню території, друге, загостренню конфлікту. Давайте зробимо так, хоч у нас уже мало часу, давайте переголосуємо окремо. Миротворці ООН сприятимуть на сході України, звільненню території, загостренню конфлікту, друге. Голосуємо спочатку за миротворців. Прошу. Прошу. Що у нас там з кнопками? Мені підказують, що ми можемо голосувати тільки разом, на жаль, зараз. Миротворці ООН та американська зброя сприятимуть на сході України. Перше – звільненню території, друге – загостренню конфлікту. Активніше голосуємо. Прошу активніше. Готові. Отже, 75% загостренню конфлікту і 75 і 25 звільненню території. Давайте показуємо Донецьку область. 62% загостренню конфлікту, 38% звільненню території. Це було у нас так. Зараз 70-25, як і було. 75 трохи збільшилося. Луганська область. Було 100% загостренню, 0% звільненню. Зараз як проголосували? 75 загостренню. Бачите, трохи змінилися ці цифри. 25 звільненню території. Прошу, Макс Бужанський. Ни один человек сегодня, выступая на предмет получения нами американского смертельного оружия, летального джавелина, не задался вопросом, а не задал его. А какое оружие взамен даст Российская Федерация сепаратистам? Почему этот вопрос никого не интересует, я не знаю. Такое впечатление, что та сторона не играет, играем только мы. Но я не об этом. Израиль воюет больше, чем полвека. Но те, кого подозревают, обвиняют в коррупции, сидят в тюрьме. А если не сидят, за коррупционеров не голосуют. У нас... Война списывает все. Любые обвинения в чем угодно списываются войной. Естественно, это выгодно. Нас накачивают псевдопатриотической пропагандой, не давая ответ на самый главный вопрос. Что мы как государство и как общество можем предложить нашим украинским согражданам, живущим на территориях Донецка и Луганска,
для того, чтобы они снова захотели быть нашими мирными согражданами. Для того, чтобы распропагандированные поверили в то, что мы можем и должны быть вместе. Для того, чтобы те, кто с оружием воюет против наших войск, сложили это оружие и захотели жить в мире. Мы ничего им сейчас не можем предложить, кроме нищеты, кроме преступности, кроме лжевласти и всего остального. Но эта власть не вечна, как любая остальная. Она уйдет. И когда она уйдет, мы должны будем сделать самое главное – найти в себе возможность примириться. Для этого нужно будет идти лично каждому на очень большой компромисс. Самое главное, чего мы не должны сделать никогда – мы не должны простить никого, кто наживается на этой войне каждый день. С такими друзьями нам враги не нужны. Спасибо. Дякую. Що ж, друзі мої, сьогодні була програма «Народ проти», і ми говорили на тему «Кров людська не водиться, хто зупинить війну». Було дуже багато різних думок. Але знаєте, моя бабуся говорила, а тільки б не було війни. І мені здається, що немає сьогодні в країні жодної людини, яка б не зрозуміла, що це означає. Тільки б не було війни. Це головне. І мені здається, що кожен з нас має зробити для цього все, щоб її не було. Я дякую сьогодні, що ви були з нами. Була в ефірі ток-шоу «Народ проти». До наступної п'ятниці. А перед тим, як ми підемо, ми дивимося результати сьогоднішньої програми. 63% команди Надії Савченко, Безсмертного, Ігоря Луценка і Лапіна, 37% команди номер 1 Георгія Туки, Тетяни Речкової і інші, Сергія Пінтеса і Ігоря Романенка. Зараз музиканти, їм слово. До наступної п'ятниці. Соловей співає, полум'я горить, правдою торгують, серденько болить. Як калина кров, пляма на воді, мокрі від сльози, очі молоді. За моїм вікном новий похмурий день чекає, солдати допомоги, а народ нових пісень. Музика із джунглів у недрах Вавилона. Я вірю, наші загони втримають оборону. Колони їдуть далі без жодної перепони. Розбиті шибки на вікнах і на балконах. Невинні мирні жителі страждають від війни. Якби я міг спинити час, я б зупинив. А влада ніби взагалі не помічає. Тим часом наші заощадження вартість втрачають. Бреше по-своєму кожна морда пихата. Не дивно, що довіра падає в електорат. Альо, папаша! Народ збіднів, ми з кінцями зводимо кінці. У громадян пересічних тоншають гаманці. Завдяки волонтерам забезпечені бійці. На зрадників чекає полювання, як на зайців. Скільки почуємо обіцянок і порожніх слів. Скільки чекає провалів іще на сікотлів. І поки пацанів обстрілюють вогнем прицільним, ці пацюки втирають нам, що все стабільно. Соловей співає, полум'я горить, правдою торгують, серденько болить. Як калина кров, пляма на воді, мокрі від сльози, очі молоді. Соловей співає, полум'я горить, правдою торгують, серденько болить. Як калина кров, пляма на воді, мокрі від сльози, очі молоді. Війну на сході вже не називаємо АТО. Номер один загроза у світі, всі знають хто. Я прокидаюся з надією, що ти помер. І кожен українець мріє про це тепер. Ти запустив собак в садок вишневий коло хати. Скажи, кому це треба, сироти ростуть без тата. І так цинічно прихати, нібито ти нам друг. Це твоя остання авантюра, ти вже труп. І вам не соромно навіть ховатися за спини. Армія покидьків під контроль на сучому сину. Люди ховаються у погреби і підвали. Що робити? На всі домовленості з тої сторони плювали. Не діють мирні плани і режими тиші. По нам гатять із градів, ми сидимо як миші. Немає наказу, лише брехня про втрати. Та жоден патріот не збирається відступати. Щодня ховаємо героїв із крові і плоті. Скільки іще ми втратимо небесних сотень? Скільки триватиме криза, нікому не відомо. Нехай настане мир і всі повернуться додому. Соловей співає, полум'я горить,
правдою торгують, серденько болить, як калина кров пляма на воді, мокрі від сльози очі молоді. Соловей співає, полум'я горить, правдою торгують, серденько болить, як калина кров пляма на воді, мокрі від сльози очі молоді. Соловей співає, полум'я горить, правдою торгують, серденько болить, як калина кров пляма на воді.